Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. І в нас в гостях сьогодні Віктор Васильович Чумак, заступник Генерального прокурора і військовий прокурор України. Вітаю вас. Добрий вечір. Головний військовий прокурор. Давайте розпочнемо з несерйозного, щоб винести його за дужки нашої розмови, а тоді почнемо з серйозний блок питань. До вас їх дуже багато, як і взагалі до Генеральної прокуратури зараз. Зараз велика реформа триває в Генеральній прокуратурі, яка викликає різні оцінки, полярні. Хтось каже, що це дуже добре, прокурори скаржаться, що це незаконно і несправедливо. Отже, давайте з несерйозного. Несерйозне питання таке. Ви будете захищати президента України від депутата Софії Федини і її подруги, бойової товаришки Марусі Звіробій? Це серйозно. Я просто думав, що просто розумні люди мають трохи більше там розуму, да, і не роблять такі неправильні заяви. Тож ситуація така, що будь-яка заява... Некоректні заяви. Да. Будь-яка заява, яка буде в прокуратурі щодо здійснення злочинів, вона повинна бути зареєстрована і повинна бути розслідувана. Така заява є. Тому хочеш, не хочеш, але точно Ваше відомство буде розслідувати? Ні, це буде розслідувати, скоріше, це розслідувати Державне бюро розслідування, а процесуальне керівництво здійснювати Генеральна прокуратура. Ви самі особисто як вважаєте? Це реально погроза? Чи це просто, я не знаю, жарт, некоректне висловлювання за чаркою? Ви знаєте, мені важко давати оцінку, тому що моя оцінка може бути служити вже підставою для того, що абсолютно точно. На слідство, на суд і таке. Зрозуміло. Ну давайте тоді серйозно все-таки. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка свого часу одразу після свого назначення фактично заявив про те, що військова прокуратура країні не дуже потрібна. І сказав, що вона буде з нового року ліквідована. Після чого був звільнений головний військовий прокурор Матіос, після чого були призначені ви військовим прокурором, головним військовим прокурором. Що це було? Реально військова прокуратура буде розпущена? Чи це був просто елегантне пояснення генпрокурора для звільнення такого міцного кадра, як Анатолій Матіос? Ні. Ви знаєте, тут ситуація така, що у нас дійсно буде мінятися структура Генеральної прокуратури, в тому числі і військова прокуратура. Просто військові прокурори знімуть погони, вони стануть цивільними прокурорами, але буде спеціалізована прокуратура. Можна, звісно, сказати, що не потрібна військова прокуратура взагалі, але ми ж нікуди не дінемо військові частини, військовослужбовці, військові підприємства, військові державні підприємства, да, Укроборонпром. Тобто ми нікуди не дінемо величезну сферу, яка називається сфера національної безпеки і оборони. Тим більше під час війни. Під час війни, не під час війни, розумієте? Тут ситуація така, що там є спеціальні відносини і спеціальний суб'єкт. І цей спеціальний відносини і спеціальний суб'єкт повинен розслідуватися теж якимось спеціалізованим прокуратурою. Ця спеціалізація буде, так би мовити, всередині вже прокуратури, хоча ми говоримо про те, що буде таке достатньо автономне утворення, як спеціалізована прокуратура у сфері національної безпеки, яка буде розслідувати злочини, скоєні військовослужбовцями, скоєні на військових частинах, скоєні під час проведення бойових дій на Сході, скоєні на підприємствах Міністерства оборони, скоєні на підприємствах інших військових формувань або іншими військовослужбовцями інших військових формувань, або скоєні під час якихось відносин між військовослужбовцями і іншими органами державної влади і управління. Тому вона все одно буде здійснювати процесуальне керівництво от цими злочинами, які будуть розслідуватися різними органами досудового розслідування. Але в Генерального прокурора є ще один заступник фактично в цій сфері, так? Той, який буде займатися військовими злочинами фактично. Для чого було таке? Військовими злочинами, а воєнними злочинами? Воєнними. Це різні речі. Це абсолютно різні речі. Якщо ми говоримо військові злочини, це військові злочини проти сфери державного управління у військовій сфері. Да? А якщо ми говоримо про воєнні злочини, то це злочини це проти гуманітарного міжнародного гуманітарного права, скоєні, ну скажімо так, злочини проти миру, безпеки людства, скоєні під час проведення бойових дій.
І це Ну, абсолютно інше. чому розвели ці структурні одиниці? Це ж Фактично тим самим займалося і управління, і але тут був певний конфлікт інтересів, Чому? розумієте? Тому що ситуація така, що воєнні злочини іноді скоюються, і в тому числі військовими, да, нашими Ну, військовими. найчастіше вони і скоюються військовими. Не тільки. Вони скоюються і представниками там закордонних, ну, скажімо так, вони скоюються сепаратистами, вони скоюються військовими Російської Федерації, вони скоюються цивільними особами на окупованих територіях. Оце воєнні злочини в більшості. Іноді і нашими військовими, да, по відношенню до мирного населення. Але тут ситуація така, що тут конфлікт інтересів, тому що військова прокуратура носить ще військові погони, да, от, має конфлікт інтересів, тому що отримують від нашого Міністерства оборони звання, відтримують Міністерство оборони певні забезпечення матеріальне, да? І отут виникає Це таке філософське питання, тому Ні, це що в абсолютно Сполучених філософське. Штатах є військовий суд, який перебуває Тут ситуація, всередині. дивіться, тут ситуація саме така. Якщо б в нас була система військової юстиції самостійна, да? І була б традиційна система військової юстиції самостійна, починаючи від військової поліції, яка має права проведення досудового розслідування, і закінчуючи військовими судами, тут питання нема. Чекайте, у нас же є військова поліція фактично. Військова служба правопорядку. У нас є військова служба правопорядку, військової поліції в нас немає. А в чому Військова різниця? служба різниця в тому, що це є орган військової поліції в країнах розвинутих, там, де вона працює, вона і є органом досудового розслідування. Вона самостійно розслідує всі злочини, які скоюються от тим ж самим суб'єктом спеціальним. А в нас вона слідкує тільки за забезпечення військової дисципліни в частинах. Ну, під час проведення там якихось певних заходів військових і таке інше. Тобто вона не є органом досудового розслідування. Вона не самостійно, в них не працюють слідчі, вони не проводять негласні слідчі розшукові дії і таке інше. Ну добре, а ви взагалі як хочеться сказати експерт, так як фахівець, як ви гадаєте, чи потрібна окрема військова юстиція під час війни в Україні? Дивіться, це називається політичний вибір. Да? Якщо в країні не будується така система юстиції, а будується трохи інша, то в принципі треба будувати іншу систему юстиції. В нас немає такої системи юстиції, вона не будується в нас, тому просто військова прокуратура вона була трохи відірвана. Тому що не мала продовження, свого власного продовження. По-перше, не мала на кого опиратися, на військову поліцію. Вона опиралася і на Національну поліцію, і на Службу безпеки, і на Державне бюро розслідування, які проводять ці досудові розслідування, і зараз так буде робити. Але передавала справи до розгляду в цивільні суди, в загальні суди. Тому тут ситуація така, що вона просто була таким відірваним шматком від системи прокуратури. От її треба повернути назад, хоча б забезпечити спеціалізацію, але повернути назад, і щоб це була централізована система в одних руках у Генерального прокурора. Ну, все-таки я уточню. Чи вважаєте ви, що під час фактично, не оголошеного воєнного стану, так, але фактично на території України триває війна? Я знову ж таки потрібно, щоб там військових судили ті люди, які в цьому розбираються. Там такі і будуть. Це ж буде спеціалізація, але вже всередині прокуратури. Там такі ж самі і залишаться. Фахівці, які от просто знімуть погони, да, і будуть працювати спеціалізованою прокуратурою. Але це ті ж самі люди, які будуть мати відповідний фах, відповідні знання щодо спеціальних відносин, які існують там в військових частинах і там на територіях, де проходять бойові дії. Одним з перших ваших кроків було розсекречення декларацій військових прокурорів. Да. Що це дало і які висновки ви зробили з цього всього? Дивіться, як на мене, вони були просто-напросто засекречені на зовсім коректний спосіб. Або в некоректний спосіб взагалі. Да? Вони були засекречені для того, щоб суспільство не побачило там декларації певних прокурорів, які, можливо, мали великі статки. Воно нічого не давало для того, щоб забезпечити режим секретності іншим прокурорам. Тому що прокурор є особою публічною, він не є спеціальним агентом, він не працює під прикриттям, його всі знають, він відкрито підтримує державне обвинувачення, він відкрито працює в процесі досудового розслідування. Тобто немає сенсу секретити його всі знають. Що секретити?
Адресу можна вирахувати, рідних можна вирахувати, тому що він особа публічна. Ну, тоді дійсно було багато критики, коли особа засекретили публічна. на піку скандалу з військовим прокурором Куликом, проти якого було відкрите провадження НАБУ, яке він фактично виграв зрештою. Ні, він не виграв. Як же він виграв? Тяганина триває, але поки що там ситуація інша. суперечливим... Декриміналізували статтю. Незаконне збагачення стаття була декриміналізована. І практично виграли всіх, аж 66 людей, щодо яких були відкриті провадження за статтею незаконне збагачення. От ці люди якраз таки виграли через декриміналізацію цієї статті. Ну, в будь-якому випадку діапазон ваших справ фактично вашого відомства, він досить широкий. Там від незаконного відчуження якогось майна, землі, нерухомості до корупції в Укроборонпромі, від, знову ж таки, цього до Іловайської трагедії. Дуже багато всього. Дуже багато чутливих справ, до яких прикута увага всього суспільства. Давайте все-таки з кінця з Іловайської трагедії розпочнемо. Я знаю, що ви мали проводити виїмку документів в Офісі президента, пов'язаних з... Вона в два етапи проходить. Спочатку прокурори, процесуальні керівники прийшли, визначилися з обсягом цих документів, з конкретними документами, які були прийняті в той час. Ці документи треба було вилучити з архіву. Вони вилучаються з архіву стенограми і потім передаються. Якраз, от, напевно, сьогодні-завтра будуть передаватися ці документи для вивчення. Фактично справа була розслідувана вашим попередником, наскільки ми розуміємо. Декілька разів там змінювалася сама фабула, ну, якщо судити за публічними заявами, так. Але в принципі... Що ви маєте на увазі, що розслідувати під Іловайською трагедією? Ну, висновок з Іловайської трагедії був зроблений такий, що ніхто не винен, крім росіян, які напали на Україну. Цей епізод, скажімо так, досліджений повністю, да, цей епізод щодо агресії, да, щодо офіцерів, які брали участь в агресії, що до людей, які віддавали накази з боку російської сторони, які брали планування в операціях в цьому часі, він досліджений повністю. І тут повністю підготовлені підозри, деякі підозри просто-напросто готові для передачі в рамках там заочного засудження і таке інше. Але тут ситуація така, що в нас вже суспільство каже, що в принципі є винні і з українського боку. А з українського боку тут не просто так сказати, що от винен 1, 2, 3. Тобто для цього потрібно провести достатньо велику кількість слідчих дій. Да? І ці слідчі дії, вони пов'язані з проведенням необхідних експертиз, військової експертизи, да? військово-організаційних заходів, які проводилися, військово-політичних заходів, причинно-наслідкових зв'язків між відданими наказами і результатами, які вони отримали. Все це потрібно дослідити. Якщо мені не зраджує пам'ять, близько 300 експертів були офіційно задіяні для різних експертиз в цій справі, дослідження оцих зв'язків, про які ви кажете під час... В інституті ГНІСЕ в нас всього 369 експертів. Ні, але були задіяні, в тому числі там журналісти, політики, Ні, це не експертиза, військові, розумієте? Експертиза – це люди, які мають відповідний статус експерта в судовому процесі. А журналісти, вони можуть виступати там як спеціалісти, да, якісь можуть просто описувати самі своє ставлення. А от експертиза – це дослідження. Тобто ви ставите під сумнів ті експертизи, які були проведені в Іловайській трагедії? Це не експертиза, зрозумійте. Це не експертиза в сенсі фактів, досліджених у відповідності до кримінального процесуального кодексу. Я розумію, кодексу. поправте мене, громадськість була залучена до професійної експертизи для того, щоб до неї було більше довіри. Знову ж таки кажу, що ці експертизи, які там були зроблені з боку громадськості, вони є матеріалами справи. Да? Вони просто-напросто так, суспільна експертиза, як хто і що робив. Да? Без сумніву, я от післязавтра буду зустрічатися з керівником КНІСЕ, і з ними будемо говорити якраз таки про всі експертизи, які зроблені і ще необхідно зробити в рамках цієї трагедії, цього епізоду війни. Сьогодні ми з ним зустрічалися, говорили про інше. От післязавтра точно там десь ближче до п'ятниці зустрінемося з ним обговорити саме по Іловайську. Ми з ним домовилися про це теж обговорити. Ну, це одна з таких взагалі справ, які начебто розслідувані, але в суспільстві виникає дуже багато питань, і з роками їх не менше. Це от як справа Гонгадзе, так? Начебто всіх посадили, когось посадили на лаву підсудних, когось засудили, хтось відсидів багато років, там уже десятками. Так? Але питання не зникають. Так, ви розумієте, мені дуже хотілося б, щоб дати відповіді швидко.
Але, на жаль, швидко і якісно в кримінальному праві, в кримінальному процесі це іноді взаємно виключні поняття. Іноді це відбувається швидко, іноді приходиться робити достатньо довгі кроки, цепочку вибудовувати для того, щоб довести вину тієї чи іншої особи, якщо вона там дійсно є. От. Але для цього потрібен певний час. Хочеш ти чогось чи не хочеш. Мені теж хочеться результатів швидких, ефективних, правильних. Я про Але ж головне об'єктивні... в чому питання? Головне, щоб тут зберігти справедливість, да? Я про об'єктивні приблизно там розрахунки. Як ви гадаєте, чи ви за свою каденцію встигнете розслідувати? Я не знаю, скільки буде моя каденція, у нас так швидко плині всі ці каденції. Да? От. Я сподіваюся, що, звісно, да. Я повністю якісь хочу, собі щоб це терміни зробити. ставити, чи в таких процесуальних тонких моментах ставити терміни некоректно? Ні, я не ставлю собі терміни перебування на цій посаді. Скільки буду, стільки буду. Да? Тобто тут, в принципі, не можна там ставити собі якісь терміни, тому що посада, яка дуже серйозно залежить від політичних настроїв в суспільстві. І тому ставити собі якісь терміни, воно якось навіть некоректно, безперспективно. Але що би я хотів, щоб ми зробили, щоб нам дали 2 роки, оці до 21-го року, всій команді, не Чумаку, а Рябошапки, Трєпаку, Каську, Чумаку, там, Мамєдову, всім тим, хто зараз є, для того, щоб ми, в принципі, зробили цю реформу. Оце би я дуже хотів. Да? От 2 роки. Оце. І результати будуть, але тут же головне, як вам сказати, от уявіть собі 11 тисяч прокурорів, які 28 років працювали в країні. Да? Ніколи в них не було результату. Довіра до них 0. Довіра до прокуратури там 10%, 8%. І тут приходить там 5 мушкетерів. Скажуть, все, тепер прокуратура повинна працювати як годинник. А вони що, будуть самі на себе писати явку з повинною? Ті прокурори, які не давали результату, вони що будуть писати про те, що вони неправильно розслідували, що вони не хотіли розслідувати. Розумієте, що цей годинник потрібно поміняти, перебрати в ручному режимі кожний там, я не знаю, кожну гаєчку, кожне кольосико, кожний вінтик перебрати для того, щоб він запустився, бо він стояв. Він не працював цей годинник. Я можу помилятися, поправте мене, якщо я помиляюся, але мені здається, що в суспільна довіра до різних інститутів, я не знаю, там інститут вчителя, так само низька, так, лікар, так само недовіра до лікарів є, але це не означає, що всі працівники цих відомств, правильно, вони є корупціонерами, яких треба... І тому я кажу, що це треба від того, перебрати. які цілі ставлять людям, які... Правильно, і тому я кажу, що це треба... з голови. Правильно, і тому ми з голови починаємо реформу цю. Пам'ятаєте наші всі реформи? Кого міняти? А давайте поміняємо найнижче звено. Там ланку, найнижчу ланку. Поміняли на найнижчу ланку, на цьому заспокоїлися. Вся реформа закінчилася. Ні, у нас саме недовольство таке величезне, тому що з чого ми почали? З Генеральної прокуратури. У нас працюють обласні прокуратури в тому ж самому режимі, хоча це теж не задовольняє той результат поки що роботи. У нас працюють міські прокуратури в тому ж режимі. Але Генеральна прокуратура вже проходить тести, 5 числа буде нові тести, там далі буде співбесіда, оцінка, перевірка прокурорських досьє і таке інше. І на 1 січня, на кінець року, ми виходимо на нову абсолютну структуру, на Офіс Генерального прокурора, який туди запускається. А хто там повинні бути? Як для мене, там повинні бути, мало того, що професіонали, це пройшли ті, хто тести, але там повинні бути люди, яких ми називаємо доброчесні. Да? Це люди, які сповідують ті ж самі принципи, що сповідував, там, наприклад, той самий Руслан Рябошапка, Віктор Чумак, там, Трєпак, які довели своїми якимись там справами і своїм життям, що у них немає там принципу і цінності набити собі власну кишеню, там, купити собі ще один позашляховик або ще один будинок побудувати. Да? Абсолютно інший. От таких людей нам тоді треба набрати, розумієте? І з такими людьми потім будувати вже прокуратури іти до самого низу. Але знаєте, перенабрати патрульну поліцію, яку можна навчити достатньо швидко, це складно, але це можливо. І то багато питань в громадян виникає вже зараз до патрульної поліції. Набрати з нуля прокурорів, не рівняйте. Це все-таки інше завдання. Тому ми кажемо, що у нас все одно залишається десь приблизно 60-70% людей залишається. Да? Але ми з них їх перебираємо, штучно реально перебираємо. По-перше, професіонали – добре. А потім буде там перевірка загальних здібностей, ще відсіється трохи людей, да, які,
там за складом там своїх здібностей не можуть працювати в прокуратурі. А потім буде перевірка на доброчесність, ще відсіється. Але там відсіються вже ті люди, до яких є питання. У всіх, у суспільства, у колег, у всіх інших є відсіються люди. Ми завалимося? Ні, ми не завалимося. У нас є певний резерв людей, яких ми можемо підтягнути з місць, потім добрати людей, провести добір з, ну скажімо так, з цивільних, да, не прокурорських працівників, але людей, які мають фах за напрямком права, як в нас прописано, що вони можуть працювати. От, провести такий конкурс, добрати людей і навчити їх працювати. Знаєте, я вам скажу так, пам'ятаєте, ну таку блискучу фразу, да, там Вацлава Гавела, яку він сказав, що краще рік помилок, ніж 10 років саботажу. Ми проходили цей саботаж 28 років. Ну давайте ми, в принципі, переберемо цих людей і переберемо і зробимо там реально доброчесну прокуратуру. Тому що всі наші реформи впираються в одне і те ж саме – в людей. Всі наші реформи, інституції, будь ласка, ми набудували самі класні інституції. Будь ласка, в нас НАБУ, НАЗК, в нас все є. Да, ДБР, там, прокуратура, яка була там. У нас прекрасні правила і стандарти. Тобто у нас написані закони, підзаконні акти, все є. А чомусь нічого не працює. Чому? Люди. У нас критична ланка, яка не може запустити все це люди. Чому яких... НАБУ вважає, що вони ефективно працюють? САП вважає, що вони ефективно працюють. ДБР тим більше. А військова прокуратура цілі там описи пише про свою ефективність. Ну, я маю на увазі, військова прокуратура за вашого попередника, після його звільнення, аргументуючи, чому потрібна військова прокуратура. Так? Ось я коротко на 2 сторінках там до кримінальної відповідальності за ведення агресивної війни притягнуто 263 особи, 68 громадян Російської Федерації, з них 21 чиновник, 18 генералів, адміралів, суддів. Встановлено. І це достатньо ефективний підрозділ, я ж нічого не кажу, це достатньо ефективний підрозділ, який там у нас є. От, це управління процесуальне керівництво з злочинами, якраз таки розв'язаних, ну, злочинами, пов'язаними з агресією Росії. І він достатньо ефективний, там і люди хороші, нормальні. Але є певні були інші справи, які, скажімо так, достатньо ставили під сумнів те, що робить там військова прокуратура, справи пов'язані з корупцією, хоча це не їх підслідство, пов'язані з податковими злочинами, не їх слідство. Да? Тобто от ті справи, де в принципі виникали питання, а що там робить військова прокуратура? Справи пов'язані з земельними відносинами, там, де немає військових суб'єктів. А що там робить військова прокуратура? У мене завжди виникало питання. От. Потім я дізнавався, що ці справи передавалися військовій прокуратурі спеціальними постановами Генерального прокурора. А чому? А я не знаю чому. Вроді б як неефективне слідство попередниками, да ні, і теж більш ефективними не стали. Да? А от питання виникають, і питання залишилися. Ну це питання поки що не для ефіру. Не можете назвати справи, які вас викликають найбільше? Ми домовилися про те, що ми не рекламна агенція. Да? Що ми не рекламуємо ні підозри, ні посадки, нічого. От приходить справа, тоді ми кажемо, от є справа, ми її даємо суспільству, суспільство оцінює те, що ми робимо. Ну, яким чином у вашому підпорядкуванні, як заступника Генерального прокурора, опинилося і управління спеціальних розслідувань, очолюване раніше паном Горбатюком, так? І відставка якого викликала різні теж полярні оцінки. Хтось вважав його там неефективним, тому що не було резонансних якихось там, так? Комусь здалося, що мало резонансних там посадок, наприклад, так? Серед попередників. Хтось навпаки вважав, що це єдиний чесний прокурор в цій системі. Зрештою, в будь-якому випадку так сталося, що головною жертвою реформи стало те управління Генеральної прокуратури, до якого питання суспільства було найменше. Ну, я маю на увазі громадянського суспільства. Давайте я поясню. Дивіться, закони, які були прийняті в 15-16 році, говорили про те, що прокуратура буде виконувати функції досудового розслідування до 20 листопада 2019 року. Після цього функція досудового розслідування прокуратури прибирається. І ніяких можливостей продовжити все це робити, воно продовжилось декілька разів, немає. Всі про це знали.
Всі про це говорили. Слідчі знали, прокурори знали. Є два управління в прокуратурі, які на сьогоднішній день проводять досудове розслідування. Да? Це головне слідче управління прокуратури, воно велике, і управління спеціальних розслідувань Горбатюка, яке трохи менше було за штатом, там 43, а там 100 з лишнім людей було. От. І ситуація така, що всі про це знали. Що практично чи після 20 листопада проведення досудового розслідування неможливо. Можливо, там передача справ в інші підрозділи, передача справ в інші органи досудового розслідування. А куди це треба передавати справу? Те, що є в Горбатюка, а в нього достатньо велика кількість справ, да, їх треба просто поділити практично не навпіл, а так десь 60 на 40. І це приблизно 60% уходить як злочини Майдану, тобто злочини насильницькі, скоєні під час Революції Гідності, і 40% це злочини економічні, скоєні високопосадовцями Януковича. І ці злочини, вони в принципі не підслідні вже на сьогоднішній день цьому управлінню. Їх треба передавати в НАБУ, а ці треба передавати в ДБР. Що робити тоді з слідчими, по великому рахунку? Слідчим було запропоновано різні альтернативи. Хто хоче йти в ДБР, будь ласка. Хто хоче залишатися в прокуратурі, пишіть рапорт про те, що ви готові пройти тестування, проходьте тестування. От. Беріть участь в цій переатестації і, будь ласка, будете працювати в прокуратурі. Такий самий вибір був у Сергія Вікторовича Горбатюка. Не більше, не менше. Я з ним спілкувався протягом цього місяця щодня. Він приходить до мене підписати відповідні документи, ми з ними розмовляємо і про це. І в нього такий ж самий вибір був. Все його управління, практично все за виключенням 8 людей написало заяви на проходження тестування. Наскільки ми розуміємо, не всі, по-перше, пройшли. Не всі пройшли, це вже інше питання, але всі ж погодились з тим, що йти. Да? От. Головне слідче управління теж більшість написало заяв. Взагалі більшість, там вже 200 чоловік з прокуратури написало заяви, трохи більше, а всі інші пішли на тестування. Тобто вибір був, куди йти. Але Сергій Вікторович сказав, що це незаконно, я не хочу йти. Він достатньо аргументовано викладає, чому саме незаконно. Я вам хочу сказати, я теж можу аргументовано сказати, чому законно. Але давайте з вами просто поставимо на цьому крапку. Поки немає рішення суду, що це незаконно, це законно. Це в відповідності до закону, прийнятого Верховної Ради України. Але в законі сказано, що переатестацію проводить Офіс Генерального прокурора, а не Генеральна прокуратура. Поки цього офісу немає, переведення людей в офіс покладається на Генеральну прокуратуру. І це абсолютно точно зрозуміло. От. Ситуація така, що поки немає рішення суду, що там щось відбувається незаконно, порядок, офіс і це таке інше, виконуйте закон. І йдіть в суд. І доводьте, що це незаконно. Ніяких проблем немає. Поки це закон не визнаний неконституційним Конституційним судом, він конституційний. Все, і проблем немає. Хочете доводити? Доводьте. Здійснюйте, дійте відповідності до цього закону, але доводьте, що це незаконно. Я думаю, що Горбатюк буде це доводити в судах. Якщо говорити, я розумію. А якщо говорити загалом, дивіться, в нас в країні створено низку таких дивовижних правових прецедентів, коли в нас там фактично два верховних суди, один, який ще не закінчив свою каденцію, ще не розформований, інший, який працює і займається справами. У нас два голови Конституційного суду, один поновлений, один призначений. Так? Чи не буде в нас такої самої ситуації з черговою реформою, тепер вже Генеральної прокуратури, коли люди почнуть поновлюватися на посадах, їм будуть... Якщо не буде Генеральної прокуратури, не буде всіх посад. Оскаржувати свої звільнення, звільнення незаконне, держава буде компенсовувати. Все можливо, все буде. Я ж нічого не кажу, що там не буде звернень до судів. Буде. Результати цих судів, ми будемо реагувати тоді по факту, по результату. Зрозуміло, що ми будемо захищати ту правову позицію, на якій ми стоїмо. Є закон, який дозволив Генеральному прокурору визначити порядок переатестації. Там чітко все це написано. Більше того, внесені зміни до Трудового кодексу, внесені зміни до купи законів, які дозволяють робити певні рухи, які вважають не можна звільняти людей, які знаходяться в відпустці, на лікарняному. В декретній відпустці.
Там прямо це передбачено, тому що прокурори не підпадають під трудове законодавство, тому що це особлива категорія працівників. І там все це прямо передбачено в законі і внесені зміни прямо до Трудового кодексу. І люди приходили на цю атестацію із декретних відпусток, і на милицях, і з паличками. Розумієте, люди приходили, хворі приходили на цю атестацію, хто хотів працювати. А не шукав причини, як би це сказати, от як я там не пройду. І у жодного прокурора, який був на цій атестації, немає жодного питання щодо чесності проведення тестів. От у жодного немає. Тому що всі, хто там були, я розмовляв з прокурорами, вийшов, вони кажуть, ми взагалі були шоковані тим, що тут не можна змахлювати. Тому що сідаєш, вірніше, приходиш, береш, як з барабана, витаскуєш логін і пароль, який в тебе є, який записують там напроти твоє прізвище в відомості, і береш собі, вибираєш будь-який комп'ютер. Будь-який комп'ютер вибираєш, там вводиш цей логін і пароль. Ну, це про інтелектуальний тест, так? Ні, це от про тест на знання законодавства. А є ж ще, от скільки для переатестації, так, в відсотковому співвідношенні, скільки інтелектуальний тест, це на знання закону, скільки суб'єктивний, так, там, де оцінюється доброчесність, це останнє. А враховуються анонімні скарги, там, і так далі, і так далі. По доброчесності, по всім анонімним скаргам. Це ж не буде так, прокурор приходить, а йому кажуть, а ти знаєш, от на тебе от анонімка. Ні. Перед тим, як прийдуть всі ці, прокурорам дадуть знайомитися з власним досьє. І він на кожне власне досьє зможе дати пояснення. Обґрунтоване. Якщо комісія визнає, що це пояснення обґрунтоване, якщо комісія визнає про те, що там обґрунтовані всі остатки, і він покаже, що це все законно там набуте, в законний спосіб, бабушка прислала з Аргентини, або звідки ще, то в принципі питань не буде. Але якщо з'являться достатньо об'єктивні підстави вважати, що це не може бути, і комісія точно визнає, що це, скажімо так, питання такі, тоді комісія буде приймати відповідні рішення. Але спочатку... Хороший прокурор – це бідний прокурор. Як вам сказати, дивіться, в мене все одно виникає питання, як можна стати там, супербагатим прокурором. Можна стати нормальним прокурором, тому що зарплата на сьогоднішній день вже не маленька, там за останні 3 роки. Вона трохи підтягується. Але ситуація така, що якщо ти все життя працюєш в прокуратурі, все своє життя, ти можеш бути людиною не бідною, не зажиточною, з такими середніми статками. Да? І якщо ти ніде не працював, і в тебе дружина не суперуспішний бізнесмен, а у нас прокурорів буває так, що він прокурор, а дружина суперуспішний бізнесмен. Це я не знаю, був такий там прокурор СУС, він займався біткоїнами, наприклад, і був одним з найуспішніших. Або таких там суперуспішних бізнесменів. Після звільнення. І дивишся, як ці суперуспішні бізнеси з'явилися. І в мене виникає завжди до таких питань. Але взагалі в більшості, там 70%, там приблизно такі середні, про яких я вам казав. 60-70% там приблизно нормальних людей. Ви в своєму безпосередньо відомстві вже скількох звільнили? Ви знаєте, тут ситуація така, я звільнив тільки тих, хто хотів звільнитися терміново. А були зразу, такі? Зразу там. Раз, людей з 10, напевно, пішло зразу. Тільки поміняли військового прокурора, і вони пішли зразу. А всіх інших я дивився, тому що звільнити завжди ніколи не пізно людину, а придивитися, хто і як працює. Зараз декілька людей не пройшло атестації. Я їх теж поки що не звільняю, тому що є порядок передачі процесуальних справ. Створені відповідні групи людей, які приймають процесуальні ті чи інші справи. Вони допрацьовують. Мені трохи легше, тому що в військовій прокуратурі є свій особливий порядок звільнення. І він іде через Міністерство оборони. Він не прив'язаний до загального порядку звільнення в прокуратурі. Тобто я все одно повинен спочатку звільнити людину з військової служби, це значить відправити на військову лікарську комісію, провести відповідні співбесіди, провести відповідні всі заходи, організаційні розрахування з Міністерством оборони, але тільки потім звільнити вже з прокуратури, тобто з прокурорської посади. Тому в мене трохи інша процедура в військовій прокуратурі. В мене так більш
м'яко це проходить. Чому так жорстко обійшлися з вашим попередником, якого взагалі звільнили з військової служби? Ні, ну це не до мене питання, це до президента. Я не знаю, там генерал-полковників звільняє міністр оборони, президент приймає рішення. Ну, це так в системі там попередньої влади, я не маю на увазі Порошенка, а взагалі так. Це така безпрецедентна історія. Рідко кого так Ну, не... я не коментую рішення Верховного Головнокомандуюча і міністра оборони. Гаразд. Повернімося до справ Майдану. 5 років розслідувань, дуже багато резонансних, важливих справ, крапку в яких дуже потрібно поставити. Так, куди вони всі зараз? Дивіться, тут ситуація така, що те, що там можна було розслідувати по гарячим слідам і перші роки, воно розслідувалося, і там є і підозри, є і звинувачення, є і судові вироки по відношенню до людей, які здійснювали насильницькі дії на Майдані. Але тут ситуація така, що дуже багато людей, які виявлені, по відношенню яких зібрано достатньо матеріалів для висунення підозри, вони не знаходяться на території України. І всі ці провадження, вони зупинені в зв'язку з так званими міжнародно-правовими характерами пошуку. Тобто там надані доручення на пошук, це все займає багато часу. Об'явлені в розшук, але вони всі практично там виїхали практично в Росію, а Росія їх не видає. І от в зв'язку з цим призупинені дуже багато кримінальних проваджень по відношенню до тих людей, які вчинили злочин на Майдані. Така ж сама історія по тим злочинам, які в принципі вважається, що були пов'язані з Майданом, тобто злочини скоєні поплічниками Януковича, там економічні злочини. Така ж сама історія. Тобто навіть там, де є і розслідування, там, де є і вже готові там можливість висунення підозри, вони призупинені в зв'язку з міжнародно-правовими заходами, тобто з міжнародним розшуком злочинців. І от це одна із головних таких причин, чому вони не йдуть. Ну добре, а куди ті справи, які розслідуються? Ну, якщо люди 5 років свого життя витратили на розслідування там якихось справ, так? Ну точно не макулатуру. Ви такі речі кажете, куди такі справи? У нас створена комісія, майже зараз 30 людей буде перевіряти всі справи, як вони прошиті, пронумеровані і таке інше. Тобто сьогодні вже була нарада там з керівником Державного бюро розслідування. Думаю, що завтра, післязавтра буде така новина, яка там всіх заспокоїть трохи. В цьому питанні, і вони будуть передаватися. Частина в ДБР, причому частина, можливо, навіть з тими слідчими, які підуть, тому що тут необхідно прийняти відповідну норму в проєкті закону 2116, який на сьогоднішній день на розгляді стоїть у Верховній Раді, щодо спрощеного порядку переходу слідчих Генеральної прокуратури в слідство ДБР. Да? А вони можуть абсорбувати цих людей? Звісно, і ми про це і говоримо. Про яку кількість приблизно йдеться? Це буде залежати від бажання людей. Да? Тобто важко сказати, скільки захоче піти, з яких підрозділів, які слідчі захочуть піти. Я не можу зараз сказати там про певну цифру людей, які захочуть туди піти. Але, звісно, можуть. І можуть піти з цими самими справами, які вони розслідували. Це було б дуже непогано. В нас вже створено спеціальний департамент процесуального керівництва справами так званого Майдану. І там, до речі, керівником призначено пана Мисяка, і заступником це Сергій Денсько, який там проводив ці процесуальне керівництво здійснюється над цими справами. Тому нікуди вони не дінуться. Точно нікуди вони не дінуться. Вони точно будуть збережені, вони точно будуть розслідуватися далі. Це правда, що пан Мисяк блокував підозри 16 суддям, в яких фігурує нинішній голова Офісу президента? Ну, я цього не знаю. Просто не буду говорити, я не знаю цю інформацію. От реально не знаю, про що йде мова, тому що, так би мовити, у нас є розподіл повноважень між заступниками Генерального прокурора, і в кожного є свій відповідний департамент, за який він відповідає. Да. І це не мій департамент, не мої справи, тому я тут не можу сказати, є, немає. Тобто справа там Калєтника, яка також була там фактично зараз вже злита, так? Ні, вона чого не злита? Нічого вона не злита, вона в управлінні спеціальних розслідувань, там поки що готують. Ви ж дивіться, для того, щоб в принципі передати підозру, її треба дуже уважно вичитати, щоб ця підозра, яка там формується в цій справі,
Як вам сказати, вона мала життєздатність і судову перспективу. Ну, я пам'ятаю, приблизно такими ж категоріями оперував свого часу Назар Холодницький, пояснюючи багато. І це правда. І ви повірте, це правда. Тому що коли сідаєш і вичитуєш ці підозри, да, то в принципі розумієш, що тут можна, от тут слабка сторона, тут слабка сторона. Більше того, для того, щоб готувати підозру в передачі, там, ну, пред'явлення підозру, ну, проводимо там, ну, як мінімум там 3-4 наради всією групою для того, щоб вичитати, проговорити конструкцію, як воно може йти, які слабкі і сильні сторони для того, щоб її пред'явити. Коли вже підозра пред'являється, то вважайте, що вона так більш-менш вже вичитується. От, вона вже більш-менш нормальна. Хоча підозра – це не обвинувальний акт, і підозру можна робити на там, ну там, скажімо, достатньо опосередкованих фактах. От. Але ми все одно вичитуємо її, дуже уважно вичитуємо, тому що вона ж, знаєте, потім починаються от такі от хитання, вона стає публічною, її починають з одного боку коментувати, з іншого боку коментувати, і тоді виникає суспільна довіра або недовіра, да, до цієї підозри, яка висувається. Тому це не так все просто, як хотілося б всім. Ну, гаразд, але все-таки от в управлінні спеціальних розслідувань, раніше департаменті, так, було дуже багато справ, які, ну, кожен новий там прокурор хотів забрати в цього департаменту, цієї структурної одиниці, тому що це такі хлібні справи різних там попередників. Да, ми, видно, яких... не такі. У нас хапальні рефлекси не ті, тому що ми, в принципі, ці справи хочемо навпаки віддати. Да? Тобто, Але справи, віддати які... в ДБР і НАБУ. Да. Тому що для розслідування в ДБР і НАБУ. А процесуальне керівництво, само собою, залишиться. Ті, хто в НАБУ, піде в САП, а ті, хто в ДБРівці, залишаться за Генеральною прокуратурою. Тобто у нас трохи інші рефлекси, бачите? І це правильно. Ви зрозумієте, що для того, щоб на сьогоднішній день ці справи довести до ума, вони повинні бути ті, які стосуються корупційних злочинів. Да? Злочини щодо зловживання владою, тобто які підслідні НАБУ, їх потрібно передавати не в Печерський суд, не в Солом'янський, не в Шевченківський, а в Вищий антикорупційний суд. Вони повинні піти туди. А їх туди може скерувати тільки Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Значить, вони повинні туди спочатку піти, там провестися повне бути до розслідування цих справ. Там разом в групах прокурорів повинні бути разом з тими, хто їх розслідував, слідчі, можливо, ті самі, які працювали у Горбатюка або в головному слідчому управлінні, теж допомогли сформувати повністю ці справи і вже потім їх скерувати до суду. Ну тоді буде результат. Ми ж хочемо результату, да? Нам шашечки чи їхати. От, ми ж хочемо результат. І ми дуже хочемо результат. Так, я вас теж не можу не запитати про, мене вже давно цікавить це питання, дуже такий незвичний епістолярний жанр. Низка прокурорів Генеральної прокуратури написали славнозвісний лист, анонімний лист до президента, який став публічним, в якому вони скаржаться на переатестацію і навіть закликають тих, хто займається цією переатестацією, там сказали таку дуже афористичну річ, що не робити з нас, що Генпрокуратуру перетворюють на стадо покірних баранів генерального прокурора Рябошапки, і про те, що ми не барани, а ви не вовки, і ми можемо з вами помінятися місцями. Та все може бути. Ми ж нічого не проти не маємо там проти тих людей, хто писав або що написав. Ми знову ж таки кажемо, да? Наше завдання от прийти в прокуратуру, це точно не сісти на якісь справи, це точно не повисмикувати їх під себе, це точно не забрати щось для того, щоб посідлати якісь потоки, як пишуть деякі там блогери, там, ну, різну фантастику. Наше завдання зробити цю прокуратуру ефективною. Більше того, наше завдання повернути до неї довіру, да? Прокуратуру громадян. Яким чином це можна зробити? Не ставати на політичні якісь там, ну, скажімо так, уподобання, да, або на політичні симпатії і антипатії. Робити все це так, щоб це відбувалося справедливо. Ви ж подивіться, навіть цієї переписки, яку там показували в Верховній Раді. Ви про Медяника. Я про Медяника пишу. Ну ти ж знаєш, що зараз там вже не так, як було, що зараз там це вже дуже важко домовитися. Там неможливо домовитися. І тому от але він обіцяє домовитися з Трепаком. Він ніколи не домовиться з Трепаком. Розумієте? Він не домовиться з Трепаком.
чула, що обіцяти. Трєпак сказав, що він не знайомий з депутатом Він Медяником. абсолютно не знайомий. Але ж це не означає, що їх хтось не познайомив. Це ж політика. Ні, але Трєпак – це ж не та людина. Розумієте? Ну з Чумаком можна домовитись? Не приходять. Знаєте, навіть один прокурор мені сказав, що а вам не дзвонили? А мені дзвонили. Я кажу, а мені не дзвонили. Тому що за 7 років в мене є відповідна репутація. Зі мною не домовляються. І вся історія. І така ж сама історія з іншими. І ніхто не може домовитися. В них почва під ногами летить. Тому що кожен же мав В свого... період змін завжди не знаєш, з ким домовлятися. Ні, так справа в але- іншому. Кожен же мав свого ручного прокурора. Заступника, прокурора якогось там, керівника департаменту. А тут нема з ким домовлятися, представляєте? Червоним нема, білим нема, синім нема, зеленим Тому що нема. скрізь одна партія. І все, і нікому нема з ким Коаліції домовлятися. немає. І в них тут повністю просто когнітивний дисонанс. Тому що, ну як же так, з прокуророю не можна домовлятися. Поки що, звісно, на місцях це трохи не працює. Ну от в генеральному ми починаємо працювати з цим. І от ми хочемо зробити таку прокуратуру, щоб не треба було. І ніхто не ходив би з нею домовлятися. І точно би знали, що з нею не домовишся. І ніхто би не знав, що справу не продадуть, не зальють. Що, є, Розумієте, є. ще такої ситуації політичної, екстраполювати от нинішню ситуацію там на попередні роки зараз досить складно, тому що в нас монокоаліція, а одна дивіться, вчора партія, прийшов одна президент. політична сила, в ній різні групи всередині, але І слава Богу, що в них різні групи всередині. Чим більше вони будуть між собою ритися, тим простіше нам буде працювати. Це я вже так пошуткував. А от дивіться, вчора прийшов президент до детективів. Ні, до НАБУ і САПа і НАБУ. І сказав, у вас розв'язані руки. Таких слів від президента ніхто не чув. Від будь-яких президентів ніхто не чув. Від Петра Олексійовича точно ніхто не чув. Що у вас розв'язані руки, і ви всі такі хороші, у вас розв'язані руки. І тепер спробуйте зв'яжити ці руки цим детективам. Ну, спробуйте зв'яжити. Він же вийде і скаже, а мені хтось зв'язує руки. І я хочу, щоб точно так же працювала прокуратура. У вас розв'язані руки. У вас є червоні лінії, оті, що на вас не тиснуть ніякі політичні сили, вам ніхто не заносить ніякі там прохання не від кого. Але щоб кожен місяць, корупціонер в мантії сидів. Ми ж це бачимо ці хорошо. заяви президента, вони іноді... Це було б хорошо. Тут у вас Це розв'язані ж руки, бажання. але тут, будь ласка, нам... Це бажання очистити суспільство. Розумієте? Це бажання вичистити суспільство. Ми точно знаємо, що суспільство наше несправедливе. І несправедливості повно. І судова система точно так же не користується високим рівнем довіри. Зараз її знову перереформують по-новому. І ми молода держава. Да? От ми молода держава. От реально молода. 28 років – це практично нічого. Ні з традицій не створено, ні стандартів, ні правил таких установлених, ні процедур, ні якихось там, знаєте, неписаних правил там поведінки в суспільстві не встановлено цього. І ми зараз все це встановлюється. І от ситуація така, що комусь приходиться на себе брати цю функцію встановлення нормальних стандартів доброчесності. Це супер складно в ситуації, коли, в принципі, навколо тебе море недоброчесності. Це супер складно. Ти біла ворона, ти ідіот, ти там космонавт, як нам вчора сказали. Прийшли космонавти, наділи ці скафандри і нікого не чують. Да? Нікого не чуємо і не будемо там шлеми стекляні, і нікого закрилися, нікого не чують. Точно не будемо нікого чути. Будемо робити те, що ми повинні робити, це точно. Добре, перший тест такий для Генеральної прокуратури – це, звичайно, розслідувати, мабуть, скандал, який виник всередині фракції партії влади. Там після Медяника ще були звинувачення в корупції. Фактично в корупції. Так, Це в тому, що депутати до НАБУ і САП. Але у вас же теж там є своя частина пирога. НАБУ і Ні, САП. там НАБУ і САП. Це якраз їхня підслідність, це абсолютно їхня підслідність. І тому ми точно не впливаємо на них. Але те, що ми з ними працюємо, те, що ми координуємо дії, якщо необхідно щось робити, ви ніколи не бачили зараз, на сьогоднішній день, за останні часи, щоб так скоординовано працювали правоохоронні органи. Ви ніколи не бачили, щоб між правоохоронними органами не було таких чвар, як сьогодні точно нічого немає. Да? Сьогодні ми працювали там з ДБР, ми говоримо про те, що в будь-якому випадку там слідчі, тут процесуальні керівники, і ми повинні між собою координувати, між собою повинні точно координувати всю діяльність між собою. І тому на сьогоднішній день це головне завдання.
Національна поліція, значить, ми працюємо з Національною поліцією, домовляємося про те, що ми друг другу допомагаємо і все таке інше. Сьогодні ми працюємо з експертними установами точно так же, щоб скоріше прискорити всі ці експертизи, щоб вони не лежали там по 100 років. Да? Тобто на сьогоднішній день оця координація між всіми правоохоронними органами або органами, як правильно називати, кримінальної юстиції, я ще не бачив такого рівня координації, коли в принципі от немає того, що кожен тягне на себе одіяло якесь, кожен під себе щось вириває, між Ви маєте на увазі, що ніхто конкуренція. ззовні не намагається вас стравити між собою? Не виходить. Намагаються багато хто. Не виходить. Ми просто розуміємо, що якщо нас будуть стравлювати, то ми не дамо результату ніякого. А от не виходить. Що навіть Холодницький з Ситником помирились? Так. Проводять наради кожного дня спільні. Приходять, чудово все. І не слухають один одного. Ні, слухають. Я можу підслуховувати. Дуже уважно слухають, дослуховуються. Дослуховуються, без акваріумів. Без акваріумів. Ну, дивіться, у вас все одно дуже багато різних справ, і найближчим часом вам треба буде показати результат. Чого чекати які справи ви вважаєте такими от вітринними для себе? Побачимо. Ми ж домовилися зразу на початку, що ми не рекламна агенція. Добре, я не можу вас не запитати про справу Гладковського, яка також частково і є в провадженні Генеральної прокуратури, не тільки НАБУ. Є частково вона є. Ну, що я вам можу сказати? Ви бачите на сьогоднішній день, що в принципі справа просувається, вона на стадії там досудового розслідування, яке є, там підозри здійснені. Я думаю, що вони будуть наповнюватися. От і все. Ну, не зовсім от і все, тому що все одно є от на такий простецький розум, даруйте, я там не фахівець, але все-таки от є Пашинський, якого звинувачили, якому закидали різні речі, зловживання в оборонній сфері також, так? Його взяли. Не спішіть. Кинули за грати за епізод там побутового якогось характеру. Ні, почекайте, ви розумієте там, що так. Без права застави. Що, в принципі, насильницький злочин, який відноситься до того, що здійснено був бувшим народним депутатом, да, або в якому підозрюється, я не можу зараз поки говорити про що, хто що там, чи злочинець, чи не ні, тому що поки що це підозрюваний. Да. Насильницький злочин, він точно повинен бути розслідуваний. Розслідуваний. Його не давали розслідувати? Не давали. 2 роки його тормозили. Зараз він розслідується так, як потрібно розслідуватися. Все інше, про що ви говорите, про інше там закидання. Я вважаю, що Гладковський, якому дали вийти під заставу, яка значно менша, ніж те, що йому інкримінують. Що, в принципі, є закон, да, який каже про те, що під заставу не виходять, або можна затримувати без застави, там, утримувати без застави людей, які вчинили насильницькі злочини проти життя і здоров'я. А от злочини економічного характеру, до яких точно так же відносяться корупційні, вони передбачають можливості виходу під заставу. Під заставу вийшов, наприклад, там Гладковський, під заставу вийшов Микитась. Правда, різний рівень застави по відношенню до характеру злочинця, да, і до характеру злочину скоєний. Але, на жаль, це світова практика, що злочини, які не пов'язані з насильством, да, вони не вимагають взяття обов'язково під вартою і утримання в слідчих ізоляторах. Нічого не зробиш, це закон. В Пашинському ж спрацював аргумент, що він може, скажімо, тиснути на слідство, використовуючи свої високі зв'язки, і що він може втекти за кордон. Так, Гладковський, маючи житло за кордоном, маючи не менші зв'язки і вплив в систему. Тут різний характер злочинів, розумієте? Там немає насильства, тут є насильство. Вся історія. Тобто тільки тому от такий підхід? Да, політичних? Точно. Ні, які політичні? Тут немає жодної політики. Бачите, з різних таборів люди. Абсолютно з різних політичних таборів. Як ви це визначаєте? Спеціально якийсь квотний принцип? Слухайте, точно квотного принципу немає. Але ж дивіться, в чому... тут визначати достатньо легко, тому що практично 28 років ми жили, я про це говорив вже як політик, да? Ми жили в такому корупційному бульйоні, де варилися практично всі політики. І в цій корупційному бульйоні там хтось набирався м'яса, хтось залишався тонкою кісткою. Да? І от ті, хто понабиралися, вони між собою ж працювали. Між собою з різних політичних таборів вони між собою абсолютно точно ладили. Ті люди, які варилися в цьому
корупційному бульйоні. Тому зараз немає потреби взагалі визначати політичний характер тої чи іншої особи. Якщо вона варилася в цьому бульйоні і до неї наросло наше з вами м'ясо, тобто наші з вами податки, наші з вами народні багатства, то треба брати і просто-напросто розслідувати. І це, зрозумієте, це ситуація така, що це все прикривалося правоохоронними органами. Тому що правоохоронні органи в більшості своїй, вони були просто інструментами заробляння цих ж самих грошей цими ж самими людьми. І оце нам треба зламати. Оце нам треба зламати. Розумієте? От те, що ми робимо, це ми ламаємо цю систему. А система пручається. Само собою, купа інформації про те, що вони роблять щось не то. Та то ми робимо. Тільки система пручається, тому що ми робимо то, що ніхто ніколи не робив і не пробував навіть робити. Я вас все-таки наостанок хочу все одно добити з паном Горбатюком, тому що так сталося, що він став першою великою жертвою реформи. Перед ним ще було звільнено 7 людей. Але це людина публічна, яка протрималась при всіх генеральних прокурорах. Всі намагалися його сколупнути звідти і забрати. Ми не намагалися його нічого сколупувати. Ніхто його не намагався сколупувати. Я знову ж вам кажу. Ви написали самі низку запитів депутатських, будучи депутатом, на захист того департаменту в різних окремих моментах. Абсолютно точно. Вам не образливо, що так сталося там? Слухайте, образливо. Більше того, я би більше сказав, але теж знову-таки не для ефіру. Дуже образливо. Дуже образливо, тому що хто, а я ж точно не міг бути ворогом цього департаменту, цього управління і Сергія Вікторовича. Точно. І я говорив про те, запропонуєте йому якусь посаду? А ми не можемо так просто запропонувати. Жодних виключень немає. Тільки якщо захоче проходити абсолютно точно. Купа людей набрала 69 балів, 70 прохідний. 69 балів. Уявляєте, яка обіда для цих людей? Одного балу не добрала. Мій помічник, Трєпов помічник, грубо так кажучи. Але ми не можемо нічого з цього робити. Якщо ми тільки дамо слабінку якусь одну, ми валимо всю реформу. Якщо когось поза якимись там заслугами або конкурсами пускаємо, ми валимо всю довіру і всю цю реформу. Що ж, будемо стежити за реформою і за справами ваших Генеральної прокуратури і військової прокуратури. Дякую вам, що знайшли час дійти до нас, розповісти багато цікавого. Віктор Чумак, головний військовий прокурор України і заступник Генерального прокурора України, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні все. До зустрічі за тиждень. Дякую, що нас дивилися. Enfes, Qırım Tatar Qavesi. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler öyle. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen küle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen küle. Hepimiz xabardık mingen qamırday. Qarışıp qalmayıq bir top çamurday. Kesilip başladık qurğan tamırday. Yaşaymız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen küle. Bizni kene birevler oynatmak istey.
Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істе. Кенардан қошланып бір бақмақ істе. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет yok не өлі метрімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel bu топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте фериат венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Assalamu alaikum, эфирде нетиже программасы бүгін октябрьнан 29 студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Апсты гиллер ама эббар ишгалжы құбетчілерінің незаретінде қала жақлар. Қырымнан юқары Рус махкемесі Ведже Кашка давасы бойынша түрк ватандашындан пара талап етуде қабатланған Асан Чапух, Казим Аметов, Бекир Дегерменже вер Руслан Трубачқа үкімні деңіштірмеді. Оларға Ахмеджеттан ишгалжылер махкемесі үш ярым еллық ғиябе апыс мұдетлеріні белгілеген еді. Бүгін мабуслерден электрон билезліклеріні чықармақ кереклер, ама оларынан эббір Қырымдан чықмаға аққы жоқ. Адвокат Айдер Азаматов айтқанна көре онкологияның 4-ші стадиясы белгіленген Асан Чапухны да четелге тедавиленовге ебермезлер. Емайджілер Авропа инсан ақлары махкемесіне шикаетлер азырлай. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Sağolunuz bütün mahkemelere geldiğiniz için Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olacak. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmasa yenmek. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, в которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Üçüncü бірлік пара жезаларындан да қиметлі марафоны екінленді. Топланған паралар ишгалжы махкемелер белгілеген пара жезалары өделмесіне етежек. Бұл акцияны июль айында Рус құветшілері Қырым татар фааллеріні Москваға махкем етілген ватандашларымызға қол тұтмаға барғаны үшін жезалығанындан сон башлаттылар. Қырым татар фааллері Қызыл мейданға ве Русияның юқары махкемесінің бинасы оғыны балаларымыз террорист дегіл кібі языларнен шықты. 50-ге яқын инсанны яқаладылар. Ер біріне ишгалжылер махкемесі ондан 20 bin рублиге қадар пара жезаларына белгіледі. Параларына есасен 10 рублелік капиклерінен тахменен 700 килограмм топлағанлар. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей.
что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. Золотойды арбилер четлештірілігі башланды. Бұны Украина тышышлер Назира Вадим Пристайка Мариупольды кечерілген бірінші ятырым форумында айтты. Назирның сөздеріне көре арбилер четлештірілігіні ОБСЕ-нің махсус незарет миссиясы таздықлаған. Затом останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівський. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. Ош штабында телеканалымызға Украина шарқында арбилер четлештірілігі саат 12-де башланғанын айттылар. Бұл мәліматны ОБСЕ-нің мониторинг миссиясы да таздықлады. Бұна бақмадан дұшман күчлері атеш açmaға девам ете. Бүгін екі кере атеш кес режимі бозылғаны қайдетілді. Пострілів не чути, їх зараз немає. І я не чув. Я останній раз постріли чув буде в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. З'явилося багато постів поліції на всіх перехрестях між населеними пунктами. Золоте 1, Золоте 4, Катеринівка. Дивилися, бачив нові свіжонариті позиції. Поки що нічого глобальних переміщень військ не відбувається, але судячи з картини, планується. Кремльде Золотой жеварында олған вазиетнен мемнунлер. Русия президентінің ярдымжысы Владислав Сурков бұл яқшы хабер деп тас агентлігіне изат берген. Оның сөздеріне көре Золотой жеварында четлештірілів муафақиетлі олып кечсе, бөле четлештірілів Петровская шерінде де кечірілмек керек деді. Бұндан сон Норманд форматында Курушевге азырлықлар башлатылмасыны білдірді. Золотой жеварында арбилер четлештірілігі юқары шурада депутатларыны ачуландырды. Мұхалифетті айтқанларына көре соңки 7 күн девамында атешкес режимі бозылды. Слуга народа фракциясында есе арбилер четлештірілген сон Норманд форматында Русия еле музакерлерге кечмеге планлаштыралары. Қары шурада күн наразылықнен башланды. Слуга народа фракция темсилчелеріні президентке низбетен Европейская солидарность фракциясының темсилчесі София Фединаның айтылған сөзлері ачуландырды. Бұтын фракция азылары трибунаға чықып, мұхалифет жимат арасында нефрет тарқата деп білдірді. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. София Фединаның тарафыны Гонулли Эким Яна Зинкевич tuttu. Лякин слуга народа векеллері она да озячуваны көстерді. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Депутатлар Украина силалы кuvvetlerini яда Milli Гвардиясына аляда кырмеген Гонуллилер тарафына бір адым япты. Олар арби әрекетлер иштиракчысы статусыны алacak. Бұл статус таздықланмасы үшін Гонуллилер арби әрекетлер зонасында en az бір ай дивамында алғанını шатларының ізбатларының таздықланмалы. Якщо є 2-3 свідки, які є учасниками бойових дій, або командир, з якими разом воювали добровольці, нотаріально посвідчує свої свідчення, і цього достатньо, аби визнати добровольця учасником бойових дій. Депутатлар özlerine de bir yaxşı iş yaptı. Reyberov'de komşusu için dogme baskanı için cinayi mesuliyetlik. Şimdilik bu tek birinci okulda kabul edildi. Передбачає досить високий рівень штрафу від
від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень – це штраф, а також кримінальну відповідальність. Чому саме такий підхід? Тому що лише кримінальна відповідальність є однією з підстав позбавлення депутатів власне їхнього мандату. Уйле вақтында юқары шура бинасыны хабер сарсытты. Золотой де ордулар четлештіруви башланды. Мухалифет фракциясында чувланалар. Айтқанларына көре бөйле турборежим арби суаллерде телюкеледір. Слуга народа фракциясында исе ордулар четлештіруви норманд форматында музыкелелерге сонки мания аулғаныны қайдеттілер. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин пехота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик. Це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, незрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, Мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Азов полкунын сабых гоноллесі сабых депутат Олег Петренко білдіргенлеріне көре, ордуларының четлештірувінде іч бір мантық йоқ. Бу Украйнар бійлеріні қорчаламаз деп анлата. Абсолютна більшість втрат на передовій – це не є перестрілки з окопи з одних позицій там по позиціям ворога. Абсолютна більшість втрат – це артилерійські обстріли, це робота снайперських груп, це робота ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп. Тобто, що завадить їм? Їм навпаки ще зручніше буде працювати по позиціям наших військових. Бутун бу вакаалар президент фракциясында ула білген қабаржылық қавғасыны артқа чыкты. Ама Слуга народа фракциясы қабаржылықта шубилі олған депутатлар үшін енді адвокатлар тұтмаған етлене. Олена Стытюк, Али Каримов, Заман, АТР. Украинада барашы қолмасы бұ Авропаның телекесізлігідір. Ве бұңа дипломатик усуларнен етмек мүмкін. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский Мариупольде кечірілген бірінші ятырым формында айтты. Зеленскийдің сөздеріне көре Украина перспектив девлет ама джен кедерет деді. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Қырымда ұлған вақиялар аққандай сенев бетекелев қамызына сейретініз. Кефеде жғалжелер ялы сувларны булаштыра. Ерлі сәкенлер іштимай ағларда қара денезге ақып түшкен қою қырмызы түсте булашық шынгенлік ақымтыларының видеоны пайлашты. Инсанларның фікірлеріне көре бұ шарап істесалындан қалымтылардыр. Чүнке кефе трафында шарап ішлеп чықарған мөсеселер ерлеше. Ерлі жғалжы кемиетісе экологик біляларға қолақ асмай. Руслар Санкедерсін Москвада кечірілген музейлер ара Сергеге Қырымдан музей экспонатларыны алып чыға. Бір қач күневел Ярымададан Русия пайтақтына Кемерия Волошина музей құруғындан ве Қырым әдеби беди мемориал музейінден экспонатларыны кетерділер. Ишғалжи медениет назерлігінің білдіргеніне көре, Москвадаки Сергі Ишғалжи девлетінің ең бұйық музейлерінден 15 экспозицияны бірлештіріже. Қырымға есе бұл экспонатлар қайтажақмы, жоқмы белі дөгіл. Ишғалжилер Керич көпірінде невбеттікі сынавлар кечере. Бұ сефер бір саатқа бин ярықлату валетлерінден бияз ве қырмызы диодларнен 366 қандилны сөндірділер. Керич көпіріні Русия байрығы түслерінде ярықлатмаға істейлер. Әлбетте бұ Кения Қырымны ким ишғал еткенini көстермек үшін япыла. Наталья Барська, Заман, АТР.
Türkiye Cumhuriyet Kununa qaydete memlekette rahatlıq, her bir şehir ve kasabada konserт, yürüyüşler keçireler. Buna beraber vatan için canını bergenlerini angalar. Türkiye Cumhuriyeti dünya haritasında 1923 senesi oktyabrının 29'unda peyda oldu. Türkiye'de ötkürülgen tedbirler hakkında nevbete kelef qamaz. Сабадан президент Эрдоган башлығында арбейлер ve мемурларының юрушы Анытка берге тараф yol ала. Türkler için bu tarihi yerdir, hususan Cumhuriyet gününde. Tamam bu yerde Ankara'daki mezarlıkta Türkiye'nin ilk prezidenti ve temelcisi Mustafa Kemal Atatürk defnetilgen. Tahminen 100 yıl evvel Türkiye'nin müstakilliği ve dünyada tanınması için kureş başlandı. Şimdi onun işini yeni nesiller devam ettiriyor. Bağımsızlığımıza ve milli bekamıza yönelik saldırıların arttığı bir dönemde Kurtuluş Savaşımızı zafere taşıyan direniş ruhuyla yurt içinde ve yurt dışında mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. 9 Ekim'de başlattığımız ve kısa sürede çok ciddi başarılara imza attığımız Barış Pınarı Harekatı'yla Suriye sınırımız boyunca kurulmak istenen terör koridorunu dağıtarak kararlılığımızı bir kez daha tüm dünyaya gösterdik. Cumhuriyet günü en büyük devlet bayramlarından biri. Bugün memlekette rahatlık günü. Devlet müesseseleri, mektep ve bala bakçaları çalışmay. Hem balalar hem de büyükler bayramını kaydediyor. Memlekette bayram olğanı hatta turistler için bir bakıştan anlayışlı. Her yerde yüksek binalar ve küçük evler üstünde Türk bayrakları yelpirey. Türk ressamları tek vatandaşlarını değil, bütün dünyanı hayretте kaldırmağa istey. Mana bu İzmir'den kelgen Yunus işçi gün devamında toktamayıp canlı heykelini göstermeye niyetleniyor. Duygu dolu anlar yaşadık. Arkadaşımızı da gördük burada canlı heykel. Hani dünya rekorları kıracak belki de. Hani fotoğraf çekilmek istedim. Ya bizim Türk'ün hani asil kan dedikleri olsa gerek. Hani herkes yapamaz bunu. Herkes bu duyguyu yaşayamaz. 24 saatlik bir canlı heykel performansı sergileyecek. Bu bir dünya rekoru denemesi aslında. Cumhuriyete ve şehitlerimize armağan ediyor. Bu ise dünyanın en detayciplendirgen Türk sporçusu Şahika Ercümen. Bir gün evvel o kadınlar arasında freediving'de yeni rekord kayırıştı. Nefes tutup o gelin deri kubası içinde lastsız 100 metre yaldap geçti ve bu galibesini o Türkiye Cumhuriyeti'nin 96. yıllığına bağışladı. Yani ben çok heyecanlıydım girmeden. Nabzım hiç düşmedi. Normalde düşük bir nabız lazım. Ben epey nabzım yüksekti ama çok önemli bir amaç için bugün dalışımı yaptım. O yüzden şu an mutlu ve gururluyum. Evet. Dünya haritasında Türk Cumhuriyeti 1923 senesi peyda oldu. O vakit Osmanlı Devleti'nin dağılması ve 4 yıllık milli azatlık cenkinden son ulu milli toplaşıp anayasaga dönüşmeler kersetip yeni devlet kurdu. Cumhuriyetinin prezidenti olarak ise Türkiye müstakilliği için kuruşunun başında durgan Mustafa Kemal Atatürk saylangan. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Türkiye Dünya Tüslerini aça Kiev'de Yunus Emre İnstitutunda Türkiye kunlerine bağışlanған sergini taqdim ettiler. Ukraynalı resim sanatının ustaları Türkiye regionlarının nasıl көргенini aks ettiler. Ressamlar Dalyan, Marmaris ve Fethiye regionlarına dikkat ayırdılar. Türkiye'de Ukrayna elçisi Yağmur Gulderi aytqanına göre böyle leyhalar iki memleket arasında bağlarını kavilleştiriyor. Ивано-Франкивщинадан егизлер Людмила Велеся балалықтан берле бирабир ресім чизе. Олар жамда яңы ресамжылық усулыны иштеп чықарды. Ресімлерні бірқач этаптан сон яраталар. Бу кере бирабир Фетхе деп адландырылған ресім үзерінде çalıştılar. Спочатку я можу малювати, потім ми телефонуємо одна до одної, зустрічаємося, я віддаю, вона малює. Коли вона малює, ми дзвонимося, обсуджуємо, тоді знову я беру. І ми одна другу доповнюємо. Ми просто бачимо те, що друга не може побачити. І тоді, напевно, і так і сильніші картини получаються.
Украинада Түркия елчisi Яхмур Ахметгүлдере көрген ресімлерден сон өзінің мемнуниетіні гизлемей, ресім етілген Түркия манзараларыны о яқшы таный. Бұ кере эгис ресамларға Мармарис Даламанве Фетхе ресім етмеге теклиф еттілер. Мне очень удивительно, что некоторые художники на самом деле ни раз в жизни не был в Турции, а просто представили, просто мечтали и потом нарисовали. Поэтому это очень, мне кажется, тонкая и чувствительная выставка. Очень рад с такими проектами, которые сблизят народы Турции и Украины. Уч ресамға Украинада Түркия елчілігі гран-при бағышлады. Она көре ресамлар Түркияны зиярет етіп olacak. Мистецтво єднає. Це основний меседж, тому що дійсно воно єднає дві країни. І Туреччину, і Україну, і дуже багато рис спільних, дуже багато потенціалу, який ще відкриють собі художники, тому що те, що вони побачили, те море, ті гори, це не можна просто уявити, це треба дійсно відчути. Қырымлы Ольга ханым туған evinin шырайтлеріні сергіде есетіп oldu. Milli kıyafet ve Türk havesi sergiге ayrı bir renk koştu. Турецкая, крымско-татарская культура, они развивались вместе, проникали друг в друга, потому каждое дыхание, каждый витраж, каждый взмах кисти мне напомнил о Крыме, как о своем родном доме. Sergi iştirakçıları özlerini ressam rolünde sınap baktı. Bunun beraber sergi musafirleri kadimi Türk resim sanatı Ebru, yani Suf animatsiyasının tanış oldular. Bu sanatının ilk misalleri da 11. asırlarda peyda olgan. Türkiye Medeniyeti Günleri Ukrayna'da 3. noyabrga kadar devam edecektir. Ogde da Türk kino haftası var. Nadia Mikhailova, Pavlo Alinik, Zaman ATR. Bu dakikada netice programması sonuna yetti. Hepinizge hayırlı akşamlar dileyim. ATR'den ise ayrılmanız görüşkence. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Ефір АТР триває. Інформаційну естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години ми говоритимемо про те, про що мовчати не можна. Тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи.
Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю нашого гостя Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Добрий день. Добрий день. Розпочинаємо цю інформаційну годину із гарячої новини. В Золотому розпочалося розведення сил. Про це в коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агеєв. Давайте послухаємо. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив вже міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте послухаємо. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил почалося. Пане Валерію, як ви сприйняли цю новину? Та ніяк я не сприйняв, оскільки зрозуміло, що це не так розведення, як розвод, вибачте, за термінологію, яка зараз започаткована президентом Зеленським. Він любить такого роду обороти. Думаю, що насправді це є російський сценарій. Я просто нагадую пану Пристайку, може він не в курсі, що в 92-му році, наприклад, таке саме розведення військ в Абхазії призвело до того, що порушила це розведення абхазька сторона. Вони взяли Сухум, який вони не могли взяти до того півроку, навіть більше, ніж півроку, майже 10 місяців. І потім Росія, як нібито миротворець і гарант домовленості, які були, до яких схиляли Грузію, того, що вона домовлялася з Абхазією щодо розведення сторін, вона обклала санкціями Абхазію і припинила купувати нібито їхні мандарини. Але Сухумі залишився, а зрештою потім пішли паспорти, потім Абхазія стала практично васальною для Росії. Тому насправді це є схиляння української сторони до того, щоб домовлятися з бойовиками. Я гарантую в цьому ефірі, давайте подивимося, я гарантую порушення обов'язкове з того боку. Вони так чи інакше займуть ті позиції, після того, як Україна про щось там домовиться. Росія скаже, це ж не ми тільки гаранти, ми можемо повпливати, але ви самі домовляєтеся з так званими ДРНР, я навіть не знаю, як це виговорювати цю абревіатуру, з цими маріонетками, і це повторення того сценарію, який був у 92-му році. Я не знаю, чи знає це пан Пристайко, але я це дуже добре знаю, пам'ятаю. Про що пам'ятають, до речі, і грузини, які потім отримали після такого розведення не тільки втрату Абхазії, а й війну 2008 року. Тому що спонукання і мотивація терориста є фактично насправді тільки заохоченням для того, щоб він надалі продовжував такого роду практику, оскільки вона успішна. Я беру це слово в лапки. Якщо це призводить до бажаного для тебе результату, навіщо тобі відмовлятися від цієї практики? І друге, я слухаю не тільки Пристайка, а й, наприклад, керівника наших збройних сил, які там займаються відведенням військ, і він говорить про те, що ОБСЄ буде контролювати відведення українських військ. А хто буде контролювати відведення так званих бойовиків, окупаційних військ? Хто їх буде контролювати? Російська сторона, вона буде гарантувати, вона скаже, ми відвели, давайте будемо. І тут я знову згадую Абхазію. Тому, якщо міністри, якщо військові не знають, хто буде контролювати ту сторону, то в мене виникає питання, що взагалі, який план вони втілюють. І третя сторона цього питання. Я думаю, що насправді відведення військ від ліній розмежування всередині України є певною мірою легітимізація розколу України. Оскільки ми відводимо війська від наших населених пунктів. Ми відводимо війська від від тієї лінії кордону, яка тільки буде закріплювати такого роду речі. Це легітимізація, легалізація розколу України, легалізація такого роду сценарію, який насправді Росія знає, як втілювати, а українська сторона, очевидно, не знає. Недостатньо просто припинити стріляти, але я думаю, що Зеленський досі знаходиться в такого роду полоні, і йому хочеться сфотографуватися з Путіним, як він сфотографувався там з Трампом, ми пам'ятаємо, якою ціною, як він з Томом Крузом сфотографувався, тепер хоче з Путіним сфотографуватися. От давайте зараз послухаємо цитату речниці представника України ТКГ у Мінську Дарко Оліфер. Вона теж прокоментувала це розведення військ у Золотому, і повернемося до обговорення.
Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети. Зустрічається сьогодні тристороння контактна група у Мінську. Що ми можемо очікувати від цієї зустрічі? Я думаю, що у відповідності з тими моїми поглядами, які я висловив відповідаючи на ваше перше запитання, я кажу про реалізацію російського сценарію. Пан Пристайко сказав про те, що має бути зустріч після розведення в Золотому, а потім іде ще один населений пункт Богданівка. Після того буде зустріч. Але зустріч заради зустрічі, сказав Путін, його не цікавить. Його цікавить тут податити, тут протити, тут я вам умови висуваю, для того, щоб на зустріч приїхали. І там вже давайте ті документи, які я буду підписувати, якщо українська сторона вже їх легітимізує. Ми підписали так звану формулу Штайнмайєра, до якої нас схиляла саме російська сторона. Ми далі риторично, практично, насправді, відтворюємо той категоріальний апарат, ті поняття, які насправді нав'язує Путін. І зверніть увагу, що Зеленський, наприклад, який дуже зухвало, як м'яко кажучи, говорить з українськими бійцями, жодного слова про Путіна не сказав. Як він, до речі, не знімав жодного сюжета в тих своїх кварталах, я правда не дивився, в тих самих «Слугах народу». Тобто, насправді, він відтворює, як він колись, знімаючи ці фільми і ролики, коли він фактично озвучував російську пропаганду з цими там сватами, слугами народу, так зараз він практично знаходиться в тому самому полоні. Вибачте, я просто нагадаю, коли він розповідав про те, що Україна поводить себе як героїня німецького порнофільму, так називають, так він зараз, очевидно, дуже сильно війшов в роль такого роду героїні, вибачте за такого роду паралелі. Але насправді я не думаю, що можуть бути прояви. Той самий пан Кучма, речниця якого є Дарка Оліферова, який казав про те, що ми маємо підписати формулу Штайнмайєра, каже, що реалізація такого сценарію – це насправді путінський план, можна подивитися і послухати його аргументи. Тому нічого дивного для мене не відбувається. Дивно, що цього не помічає українська влада. Вона присла на хайпі і на тому, щоб розколювати українське суспільство. Далі ви подивіться, що відбувається в українському парламенті, в суспільстві. Дійсно, вона а суспільство як це може сприйняти? Що ми можемо зараз очікувати від суспільства? Давайте також зробимо прогноз, щоб потім його верифікувати, як зараз прийнято говорити, перевірити. Суспільство, та частина, на яку сподівається Зеленський, ті бабушки, з якими він в Золотому зустрічається, проплачені, вони на інших речах також відбувалися. Тобто він насправді на сьогоднішній день орієнтується на такого роду, знаєте, інертний, ватний електорат і на тих, які втомилися від війни, які вважають, що треба домовлятися, які, я покажу про ту риторику, про яку я вже говорив вище. І насправді він не розуміє того, що після революційних процесів, а у нас дійсно відбулася революція гідності, як другий етап революції помаранчевої революції, але я не буду читати йому лекції з історії. Так от, після того в нас така ситуація відбувається, що насправді модерують суспільний простір лідер опініон. Ті люди, які кричали сьогодні в парламенті проти Яни Зінкевич, вони не розуміють, що вона вище стоїть, не дивлячись, що вона прикута до інвалідного візку, вище стоїть в глазах суспільства на декілька порядків. Зеленський працює за інерцію, як на виборах. Він орієнтується на тих людей, які пасивно прийдуть і проголосують. Але повірте мені, ті люди швидко забудуть плюси. Їм треба буде тарифи, їм треба буде сьогодні, їм треба буде покращення. Вони голосували Зеленського, вважаючи, що завтра він дасть команду і Україна стане жити мінімум як Польща. Але повірте мені, Зеленський, очевидно, не розуміє, що ці люди швидко забудуть плюси, і їм треба буде одразу щось. А от ті люди, які не забудуть програшів, ті люди, які ставляться до цих смертей, якими Путін набиває такий собі обмінний фонд, щоб потім обміняти на нібито руський мір, вони ніколи не погодяться на ті мінуси, які зараз відбуваються. Тобто, грубо кажучи, ці люди набагато більш легітимні в очах активної частини суспільства. І думаю, що акції ні капітуляції – це насправді не те, з чим треба було боротися Зеленському, там, з його там Богданами, з цими радниками, які, як каже сам Богдан, він просто куражиться. Він любить ходити на вечірки, каже Богдан, і тролять граждан в Фейсбуці, де він сказав, що він там патріот країни або щось інше. Так от, вони приходять і уходять, а от ті люди, які є осердям
активну частину українського суспільства, вони ніколи не забудуть такого роду речей. І я абсолютно серйозно прогнозую про те, що оці акції ні капітуляції, вони є на сьогоднішній день є допомогою Зеленському відстоювати інтереси України на всіх майданчиках і переговорах. Але якщо він їх не почує, це буде серйозна загроза. І не тому, що це я кажу або лякаю, як Софія Федина, а тому, що це відбудеться. От, до речі, так, коли бачила вся країна цей фрагмент розмови президента з добровольцями, там теж стосувалося цих акцій. Так от, у прямому етері Прайм Ждабаєв під час включення ветерана полку Азов Дениса Янтара, це того самого добровольця, з яким спілкувався Володимир Зеленський, відбувся обстріл. І давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки у укриття і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямому ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття і, в принципі, нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і ось що ми почули. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями у вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не може сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така позиція народних депутатів України. Що скажете про неї? Це ж позиція народних депутатів України, які не хочуть бачити того, що їм не вигідно бачити. Дуже просто ті речі, на які тобі не вигідні, ти на них затуляєш, нібито не було, або кажеш, що не знаю. Так само діють, до речі, наші західні партнери. Вони не бачили окупації Криму, тому що їм не вигідно було цього бачити. Вони не бачили окупації окремих територій Донбасу, тому що їм не вигідно цього було бачити. І це принцип селям, який використовував колись Гітлер. Тобто він же не напав одразу там на Францію, інакше він не отримав би по зубам. Він поступово демілітаризував Варенську область. Тобто це принцип селям. Я поступово роблю те, що немає відповіді конкретної, і тоді я далі йду, потім вимагаю вже плати тоді, коли моя позиція набагато сильніше. Тому ті лідери західних країн побачили, коли їх там нети з'явилися на їх територіях, як побачили мешканці Нідерландів, коли збили MH17. Мешканці Великої Британії побачили їх там нетим Скрипалів, коли отруїли родину. І Захід поступово починає бачити, але тією частиною, якій не вигідно затирати очі. Та ж пропутінська частина, вона не буде бачити. Так і слуги народу, їм не можна діяти всупереч конкретної доктрини. Я вас переб'ю, зараз ми повернемося до цієї розмови, бо зараз з нами на зв'язку Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках. Пане Ігоре, вітаю, як нас чути? Я вас теж вітаю, чути вас добре. От сьогодні вже офіційно повідомлено про те, що у Золотому розпочалося розведення військ. Прокоментуйте, будь ласка, вашу думку стосовно цієї події.
Ну, як відомо, ще в 2016 році були підписані відповідні документи стосовно втілення формули Штайнмаєра і розведення військ в 3 локаціях – Станиця Луганська, Золоте і Петрівське. Більше того, десь в той час були проведені це розведення з обох сторін, але оскільки відбувалися порушення, тобто обстріли, війська вернулись на свої позиції. І після цього, 2016 року, 3 роки, так сказати, ніяких змін не було, значить, роботи не проведені, тому ми зараз на поточний час і нове керівництво має те, що має. Тому, як відомо, щоб відбулись нормандські формати, треба було узгодити форму Штайнмаєра, що було зроблено, текст узгоджений, скажімо так. Потім розведення виконання вимог за 16 рік відносно 3 локацій. В станиці Луганській, як відомо, це виконано. Там є режим тиші, там закінчується відновлення моста, і питання стоїть по залишившимся 2 локаціям. Це Золоте, в якому сьогодні почалися розведення військ, я підкреслюю розведення, і Петрівське. До речі, Петрівське чомусь окремі представники української сторони говорять про те, що її контролюють російські сепаратистські війська. Тобто, якщо там буде відбуватися розведення, то вони його будуть втрачати, цей контроль. І це важливо в оцінці тієї сторони, яка оцінює як зраду, капітуляцію, все таке інше. Тепер безпосередньо по розведенню. Воно представляє себе установу режиму тиші, потім розведення військ з кожної сторони по кілометру, і це в свій час забезпечує більше... Алло? Так. Мені підказують, що зв'язок у нас зараз відновився. Режиму тиші, оскільки відстань 2 кілометри загальна забезпечує суттєве зниження застосування стрілецької зброї, в тому числі і снайперських комплексів. Про це говорить приклад як в районі станиці Луганська, так і приклад, наприклад, де лінія зіткнення проходить через річку Сіверський Донець. Там є річка, і через річку теж в цьому районі є режим тиші. Тому, відбувається сьогодні розведення в 2-й локації, відповідна підготовка проведення, тобто вона буде представляти із себе розведення. Так, дякую. Вибачте, будь ласка, час обмежений. Дякую от за вашу думку. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу ЗСУ у 2006-2010 роках був із нами на прямому зв'язку, коментував початок розведення. От ви так дещо емоційно на деякі зауваження Ігоря Романенка реагували. З чим ви не згодні? Ну, я нічого особистого, звичайно. Я не люблю опонувати людям особисто, але якщо в нас була підписана формула Штайнмаєра в 2016 році, то чому Росія наполягала на її підписанні в 2019-му? Це перше. Ну, тут дійсно питання, чому ми через 3 роки маємо це виконувати? Це означає, що вона не була підписана. Ну, якщо вона була в 16-му, то навіщо тобі вимагати, а потім перепідписувати те, що нібито було підписано? Ну, друга реакція, зрозуміло, що вона стосується того, що ми вже з вами говорили, ми можемо говорити про відведення військ, оскільки відведення Збройних сил України відбувається під контролем і під гарантіями ОБСЄ. А хто відповідає за відведення окупаційних військ, ми досі не знаємо. Ми вже і нам про це ніхто не говорить. Тому у мене скепсис стосовно того продовження тієї тези, про яку ми говорили. Люди бачать те, що вони хочуть бачити, і їм так вигідніше. Але тепла ванна, розумієте, це не та ситуація, в якій зараз знаходиться влада України, оскільки це може бути, вибачте, за метафору, мідним казаном, якому тебе будуть підсмажувати. І разом з тобою всю Україну. Тому, насправді, я завершу ту тезу, про яку ми говорили. Українське суспільство ніколи не погодиться на інтерпретацію путінську мінських домовленостей, а Путін не погодиться на то формулювання, на яке ми погодимось. Тому насправді цей конфлікт він неминучий. А чому хоче
в цьому переконатися сам пан Зеленський, у мене виникає запитання, але вони, вибачте, вже такого психоаналітичного характеру, це, очевидно, коментарій для іншої програми. Ще раз хочу сказати, якщо я хочу з вами зустрітися і про це завжди кажу, у вас жодних підстав не висувати мені нових умов немає. Тому що насправді Путін, ну в даному випадку, якщо будете виграти роль Путіна, да, то якщо я погоджуюсь на всі ваші умови, будете висувати тільки додаткові умови, тому що вам немає чому поспішати. Додаємо думку народної депутатки України Іванни Климпуш-Цинцадзе щодо розведення сил в умовах обстрілів і повертаємося до обговорення. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. І зараз з нами на прямому зв'язку перебуває наша кореспондентка Мілена Меді. Вона від самого ранку слідкує за роботою парламенту. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, як народні депутати відреагували на новину про розведення сил у Золотому? Салям алейкум, Катерина. Отже, у Раді сьогодні не менш гаряче, ніж у Золотому. Якщо «Голос» заявляє про те, що таким чином Україна поступається, а не повинна, і треба щось вимагати взамін у Росії, в «Опоблоці», в опозиційній платформі «За життя» сподіваються на те, що таким чином це призведе хоча б до виконання Мінських угод. Ну а щодо розведення військ, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», взагалі дізнався тільки від нас, від журналістів, що відбувається у Золотому. Тож настрій у депутатів, я не скажу, що рішучий якийсь, тому що одні засуджують дії президента, інші підтримують. Залишаюся тут і сьогодні увесь день буду поговорити з ними якраз от про це розведення. Тому що сьогодні також була гаряча тема і суперечка між опозицією і слугами народу. Навіть сьогодні в трибуну просто підійшли усі слуги народу до трибуни і почали закидати звинувачення до опозиції. Тобто сьогодні дуже такий бурхливий день, і про все це детальніше трохи згодом розкажу. А зараз готуємося до вечірнього засідання. Дякую, Мілена Меді, наша спеціальна кореспондентка, була з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради, за роботою якої вона стежить від самого ранку. І там з самого початку фракція «Слуга народу» у повному складі виступила з заявою про протест висловів Софії Федини, яка у відеозвернення до президента звернулася. І давайте послухаємо пряму мову Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. А от народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. А сама народна депутатка «Європейської солідарності» Софія Федина заявила, що готова вибачитися, але за певних умов.
президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним, а Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. Ось такі думки щодо цієї ситуації. Дійсно, дуже великий резонанс. Пане Валерію, ваша думка, от чому «Слуга народу» так активно взялася за Федину і так зачепилася за це відеозвернення? Тому що вони відволікають увагу від дійсних проблем, від хабарів всередині фракції, від потенційного розколу всередині фракції. Це інші передачі, очевидно, ми з вами будемо говорити. Від розведення військ, так званого розведення військ, від програшів на інформаційних дипломатичних фронтах назовні, від невдалої політики щодо починаючи ставлення, там зараз тривають скандали і чергових людей допитують в американських сенатських комісіях. Від всіх цих речей, від того, що називається некомпетентність, дилетантство, а в умовах війни це межує з, знаєте, колись під час Наполеона був такий Фуше, йому приписують вислів, що це не помилка, це зрада. Так от є деякі помилки, які набагато гірші за зраду. Тому вони відволікають. А стосовно коментаря, що там відбувається, я вже сказав в цій передачі, що де Потураєв, а де Яна Зінкевич. Я можу тільки додати те, що ті люди, які кричали «Пані Зінкевич, ганьба», сьогоднішнього дня, я кажу це відверто в ефірі, щоб не було питань, вони є моїми особистими ворогами, тому що я їм не пробачу таких речей, тому що ми знаємо, що коли ці гріли собі різні крісла, коли вони знімалися в кліпах і знімали ролики, ці люди воювали. Я їм ніколи цього не пробачу, такого роду образ. Але те, що Яна Зінкевич прикута до інвалідного візка набагато вище всієї цієї шобли, вибачте за слово, зараз це, таки ця термінологія в нас популярна, це для мене також однозначно. Щоб вони там не говорили, яким би чином вони не ставилися і не відволікали нашу увагу, я прогнозував це одразу після того, як Зеленський відмінив парад, думаючи, що це так званий парад, що він може купити людей, роздати їм 300 мільйонів. Це міфічні цифри. І отримав той парад, я сказав, що він боїться військових. І коли мені розповідали про ці рейтинги, 73%, я казав, подивіться на хто на другому і на третьому місцях. Там були не прем'єр-міністр, не спікер парламенту, там були Збройні Сили України і добробати. Так от, добробати проти зелеботів однозначно виграють і в очах українського суспільства. І це зараз показує, що вже зараз в цих рейтингах Збройні Сили України, вони вищі стоять, а це називається легітимізація. Люди вважають справедливим ставитись до цих людей з більшою шаною і пошаною. І якщо Зеленський не розуміє українських громадян, які сьогодні прийдуть на акцію, також ні капітуляція, якщо він буде ставитись до них до порохоботів, які прийшли там з ним боротися, то він дуже сильно помиляється. Він бажане дає за дійсність. От, до речі, так президент зустрічався вчора з депутатами зі своєю фракцією. Ми розпитали нардепів від «Слуги народу», про що вони говорили з Володимиром Зеленським. Давайте послухаємо відповіді. Вчора було засідання фракції, до нас завітав президент. Була робота на округах до цього тиждень, накопилася величезна кількість питань. Просто вирішили, проговорювали всі питання. Президент розказав про поїздку в Золоте. Президент після того, як повернувся з Золотого і по дорозі в Маріуполь, просто попросив на цій неділі підтримати всі важливі законопроекти. Це питання бюджету, виплати шахтарям, це питання, які стосуються 1031 незаконне збагачення, яке стоїть на четвер в нас, і інші важливі такі теми. Він просто звернувся, ми щиро поговорили, які питання, в тому числі і піднімалися питання внутрішньофракційних речей, але знову ж таки, я все-таки хотів би, щоб ті речі, які в нас бувають всередині фракції, я думаю, що ми вирішимо самі. Основне, що ми повинні виходити з висновками до народу, з тим, що ми зрозуміли, і ті речі, які помилки є, а безперечно помилки є. Отже, поговорив президент із фракцією напередодні пленарного тижня. На вашу думку, чи лише про роботу Верховної Ради йшлося на цьому засіданні фракції?
Ні. Звичайно, що там йшлося про те, знов-таки, від чого нас різними там поліграфами відволікали. Зрозуміло, що ця фракція «Слуг народу», вони словами того самого Микити Потураєва, який так гнівно обличав фракцію «Європейську солідарність» і Фідину, забуваючи про тих самих Дубінських, які колись хотіли пускати газ на з'їзді «Європейської солідарності». Дуже багато, до речі, це згадують. Так Потураєв сказав колись ці фракції, що вони ніхто в політичному аспекті. Так от я вам кажу в цьому ефірі, що тоді таке сказав, що в історичному процесі вони всі ніхто. Є такі часи в історіях, коли після певних суспільно-політичних подій суспільство не встигає за тими змінами, воно голосує за статус-кво, за минуле. Таке відбувалося у всіх країнах, повірте мені. Реванш є складовою цього процесу, але вони не розуміють, що наступна хвиля їх всіх змиє. В політичному сенсі вони всі ніхто. Нехай Потураєв почитає літературу, я можу ознайомити зі списком цієї літератури. Так от, ця фракція буде відтворювати в собі всі родімі п'ятна минулих парламентів. Вона обов'язково розколиться по ідеологічних маркерах, по політичних, по регіональних, можливо, маркерах. І патріотична частина цієї фракції обов'язково буде блокуватися, можливо, навіть коаліцією робити з «Голосом», з «Європейською солідарністю», тому що вони розуміють, що це війна. І такими різними, знаєте, вірбально-риторичними або, можливо, візуальними речами, кліпами і таке інше, можна прийти до влади, але не можна відповісти на ті виклики, які стоять на порядку денному. Колись Бісмарк казав, що на штиках можна прийти, але на них важко всидіти. Так от, на роликах, я тоді казав, можна прийти до влади. Ти дійсно не артикулюєш питання і не розколюєш свій так званий електорат. Тобто там в нього зборна солянка. І ті, хто проти мови, ті, хто за мову, ті, хто за НАТО, і ті, хто за так званий позаблоковий статус. Якщо я правильно розумію, взагалі він набрав таку кількість народних депутатів завдяки цьому. Це правильно, технологічно це правильно. Я не хочу розколювати будь-який агітатор, який правильно інструктований, він вам скаже, я проходив такі, я їм читав такого роду лекції. Коли ти даєш листівочку бабушки від дверей до дверей, не говори з нею ні про НАТО, ні про тарифи. Віддав листівочку, пішов. Тому що ця бабушка буде за тарифи, але проти НАТО. Дідушка буде за НАТО, але проти тарифів, припустимо, розумієте? Тому чим менше ти говориш на запитання, чим більше ти, скажімо так, залучаєш, тим краще для себе технологічно. Але потім тобі треба давати відповіді на це запитання. Проходить цей антипригарний шар, він царапається, він підграє, і потім важливі інституції. Інституцій немає політичної партії, вони з'їзд відкладають, тому що в них немає ідеології. Назвіть мені, є проектний менеджмент. Ти можеш скласти проект і перемогти на виборах, але далі все одно тобі треба думати про утримання, про те, які виклики сядуть на суспільство. Тому, щоб довго не говорити, це я просто вже кажу про минулі прогнози, зараз вони відбуватимуться, вони обов'язково будуть розшаровуватись. І насправді цей парламент, або, як я колись сказав, будуть жити як рекетири 90-х яскраво, але недовго, що зараз відбувається, або вони там все ж таки розшаруються дійсно по ідеологічних маркерах, і, можливо, скажімо так, проукраїнська патріотична більшість, яка далі буде впливати на порядок, в тому числі обмежуючи президента, можливо, в його певних хотілках. Як, наприклад, Трампа обмежувала його власна політична сила, республіканська партія, коли Маккейн виносив і голосували і Конгрес, і Сенат двома партіями на те, щоб Трамп не домовлявся з Путіним по тому чи іншому питанню. Тому, насправді, це можливо, і це єдиний шанс для того, щоб цей парламент добіг до кінця своєї каденції. В іншому випадку, все одно, більш активна частина буде впливати на порядок денний краще і якісніше, аніж консервативна, можливо, навіть певною мірою поки що більшість. Тому мій прогноз залишається таким прогнозом, що вони будуть намагатися відволікати увагу, але насправді рано чи пізно цей ефект, пам'ятаєте, це Шварценеггерів фільм «Загати все», він спрацює і згадаються і плюси, і мінуси. І думаю, що в кінцевому випадку все одно Україна отримує плюси, тому що, ще раз хочу сказати, ми змінилися, і країна ніколи не дозволить собі втратити ту суб'єктність, яку ми набули після Революції Гідності. Так, дякую. Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій, був гостем нашої студії протягом цієї години. Я нагадаю, що від 12 години у Золотому триває розведення військ. Ми будемо тримати руку на пульсі, слідкувати за усіма подіями та інформувати вас у прямому ефірі телеканалу АТР. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте.
Muhtar Kavesa. Ефір «АТР» триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину говоритимемо наживо про головні події у житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя на цю годину. Сергій Таран, голова правління Центру соціологічних і політологічних досліджень «Соціовимір». Добрий день. Вітаю вас. Розпочинаємо інформаційну годину із найгарячішої новини. У Золотому розпочалося розведення сил. Про це у коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агєєв. Давайте слухати. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. Президент прокоментував початок розведення сил. Давайте почуємо Володимира Зеленського. Прекрасно. Все спокійно. Все спокійно відбувається. В цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. Ми контролюємо Україну. Чуть красиво. Так, прекрасно так прокоментував початок розведення сил у Золотому Володимир Зеленський. А от міністр закордонних справ Вадим Пристайко повідомив, що 7 днів тиші у Золотому пройшли. Почуємо голову МЗС. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил розпочалося. Пане Сергію, що далі? Далі якраз ще гірше, тому що, по-перше, треба сказати, що це вперше за останні роки, вперше з 15-14 років, коли українська армія залишає свої позиції. Впродовж всіх цих років українська армія відвоювала території або займала сіру зону, яка зараз є зоною конфлікту. Жодний населений пункт не був відданий нікому за останні 4-5 років. Тепер вперше українська армія починає відступати. Відступає вона абсолютно по незрозумілих причинах. Тому що жодного пояснення і жодної гарантії, що після цього настане мир, ніхто не дає і не може дати. Саме
проблемне, це те, що це так зване розведення, по суті, є першим кроком до проведення виборів на окупованих територіях. Причому вибори ці мають відбутися, як всі говорять, згідно української конституції і українських законів. Ну, скажіть, будь ласка, за звичайною людською логікою, як можна гарантувати виконання законів України і Конституції України на окупованих територіях, якщо українська армія іде геть? Це при всьому тому, що російська армія залишається на українській території. Тобто з нашої позиції ми просто відступаємо, відводимо війська. І я вважаю, що це дуже сумнівна історія, яка дуже погано може закінчитися. Так, але ж президент під час цього брифінгу відомого, так, коли з'явилися ці новини про підписання формули Штайнмайєра, він казав, що коли буде поновлено контроль України за кордоном, це автоматично означає, що там А от якраз під час буде брифінгу президенту армія. Зеленського він це чітко і не сказав. Було до нього пряме питання, і він уникнув цього питання. Чіткої позиції з боку України щодо поновлення україно-російського кордону, як передумови, наголошую, лише до початку політичного процесу, одним з яким є вибори, чіткої позиції немає. Якраз ота формула Штайнмайєра, яку всі люблять цитувати, і передбачають, що Україна відмовляється від вимоги безпеки, натомість готова говорити про політичний процес ще до того, як там буде гарантована безпека. А як ми можемо гарантувати безпеку без контролю україно-російським кордоном? Тому це розведення є частиною політичного процесу, і воно є дуже сумнівним, тому що воно, по суті, означає, що Україна готова поступатися територіями, принципами, безпекою. Тільки заради того, щоб у президента Зеленського з'явилась можливість зустрітися з Путіним в нормандському форматі. Без жодних гарантій. Зараз після розведення йдуть розмови про те, що таке розведення буде не на одній ділянці. Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю, ми трошки пізніше повернемося, бо зараз я долучаю до нашої розмови Олега Жданова, військового експерта. Пане Олеже, вітаю, як нас чути? Добрий день. Пане Олеже, розпочалося розведення військ, вже воно триває декілька годин, є офіційні підтвердження. Ваші думки стосовно цієї події, ваша думка, от що буде далі? Я далі нічого хорошого не очікую. Чому? Тому що це фактична легалізація ЛНР, ДНР. Чому? Тому що Росія зняла з себе будь-яку відповідальність і офіційно заявила, що вона не учасниця цього процесу. Тому так стається так, що ми домовилися з ЛНР, ДНР, не маючи ніяких гарантій щодо безпеки людей на цих територіях і щодо припинення вогню. Я взагалі мовчу, воно не відбулося, його немає. Буквально вчора обстрілювали те ж саме Золоте-4, де там був президент з візитом. Тому на сьогоднішній день, мабуть, це одне із зобов'язань, які взяв на себе Володимир Зеленський, коли розмовляв в липні місяці з Володимиром Путіним. І він так прагне це виконати. Він же сказав, я домовлюсь хоч з чортом. От він бере на себе політичну відповідальність щодо стану на цих територіях. А який там може бути стан, на вашу думку? Ви розумієте, що сіра зона, це ми вигадали такий термін. Насправді це нейтральна полоса, яка розташовується між позиціями протиборствуючих сторін. І там нема закону, і там нема права. Там це поле для діяльності диверсійно-розвідувальних груп будь-якої сторони. І завтра немає ніяких гарантій, що завтра не приїдуть туди те ж саме Міністерство МГБ, Міністерство госбезпечності ДНР, це мовою оригіналу так звучить, і не почне арешти людей, які були лояльні до Збройних сил України під час перебування під нашим контролем цих територій. Дякую. Олег Жданов, військовий експерт, був із нами наживо. А зараз давайте послухаємо, що сказала про розведення у Золотому речниця представника України ОТКГ у Мінську Дарка Оліфер, і повернемося до розмови. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети. Сергію, от щодо цих подій розведення, і сьогодні ж знову ж таки зустрічається тристороння контактна група у Мінську, як ці події можуть повпливати одна на одну? Чи є тут вплив?
Очевидно, що є вплив, тому що у Зеленського вважають, що передумовою до політичних контактів, зокрема з російською стороною, є поступки України. Оці поступки зараз відбуваються. Вони відбуваються в тому, що Україна згоджується на так звану формулу Штайнмаєра, що було підписано українською стороною. А тепер друга поступка – відведення в тил української армії. І це сприймається як передумова до розмови. До речі, ці умови ставить Путін. І на ці умови ніколи не йшли ми. А от зараз починаємо йти. В зоні розмежування зараз опиняється, крім усього іншого, після того, як будуть відведені всі ті війська, які стоять по всій лінії розмежування, близько 20 населених пунктів. Ці громадяни опиняються в абсолютній небезпеці. Тому це дуже така серйозна історія, яка може мати і гуманітарні наслідки. Я думаю, що в Мінську будуть говорити не про це. Швидше за все, російська сторона буде наполягати на формулі Штайнмаєра і буде тепер ставити третю умову, яка буде називатися вибори. Вибори на окупованих територіях і надання вже на постійній основі окупованим територіям якогось особливого статусу. Це є російський сценарій, на який зараз ведеться українська влада. Мені здається, що в Зеленському щось вважають, що якщо вони приїдуть на цю зустріч в нормандському форматі, що вони силою своєї харизми і ораторським мистецтвом переконають Путіна припинити війну. І це велика помилка, тому що цього ніколи не станеться, бо Путін почав війну насправді не в Україні. Війна почалась з того часу, коли у Путіна вирішили, що треба відновлювати Радянську імперію, а оскільки на сусідні країни у них немає можливості впливати, крім як армією, то почалися локальні конфлікти. То в Придністров'ї, то в Грузії, один конфлікт, другий, тепер Україна. Таким чином Росія тримає сусідні держави під своїм контролем, під своїм впливом. Інших інструментів вони не придумали. І ніяка чарівна формула, ні Штайнмаєра, ні Гаррі Поттера не може зупинити Путіна від цих планів. Тому у Зеленського думають, що вони можуть зупинити просто перемовинами Путіна від цих амбіцій. А насправді в чому небезпека цих перемовин? В тому, що Україна візьме на себе якісь зобов'язання, щось пообіцяє, а коли російська сторона відмовиться, то тоді Захід скаже, ну бачите, вони обоє не виконують свої зобов'язання. Тому в такі дипломатичні ігри грати можна лише тоді, коли ти маєш абсолютне переконання, що будь-яка зустріч закінчиться лише на твою користь. От давайте зараз послухаємо думку народних депутатів України щодо розведення військ, яке розпочалося сьогодні. У Європейській солідарності стурбовані цим фактом розведення у умовах обстрілів. Давайте послухаємо народну депутатку Іванну Климпуш-Цинцадзе. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. А от голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коментуючи розведення сил у Золотому, назвав його контрольованим ризиком. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. От такі думки народних депутатів. Пане Сергію, давайте порозмірковуємо над тим, що таке більш-менш контрольований ризик. От кому, цитуючи буквально голову монобільшості. Впродовж останніх 4 років ми час від часу чули, коли українська армія в сірій зоні просувалася вперед. Іноді було це сотні метрів, іноді кілометр, іноді півкілометра. Але кожний метр української території, який ми відвоювали, давався нам найвищою ціною. За це платили життя українські воїни. Зараз нам пропонують відійти на невідомо яку відстань. А потім сказали так, що, бачите, це контрольовано, якщо що, ми повернемося. Так от повернення буде дуже дорогим. Крім всього іншого, розведення, так зване розведення, передбачає знищення позицій на передовій лінії. Це написано всюди. Таким чином, куди вони будуть всі повертатися, українська армія, навіть ціною власних життів? Куди? В поле? Якщо вже позиції будуть знищені.
Це дуже недалекоглядний крок. Знаєте, протоколами, як пропонує Арахамія, потім не покажеш їм, тим людям, у яких родичі загинули, які самі загинули. Протоколами не покажеш міжнародній спільноті, що Росія порушила кордон. Це не має значення для Росії. Для Росії мають лише два аргументи. Це санкції, які треба зараз напрацьовувати Заходом і тиснути на Росію, і посилена українська армія. Оце два елементи, які здатні припинити війну і загарантувати мир. Будь-які поступки України тільки заохочують агресора. Путін не зупиниться, як він не зупинився ні в Грузії, ні в Молдові. Він не зупиниться в Україні. Він зупиниться лише тоді, якщо отримає достатньо серйозний опір. І чим швидше у команді Зеленського це зрозуміють, тим краще для країни. От, до речі, щодо Золотого, вчора під час прямого ефіру прайму з Айдером Ождебаєвим, під час включення ветерана полку Азов Деніса Янтара, це того самого добровольця, який спілкувався з Володимиром Зеленським на відомому фрагменті відео, відбувся обстріл. От давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз розведення буде, як бачиш. Я зараз піду трошки у укриття і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямому ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття і, в принципі, нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів від фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і ось що почули у відповідь. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями в вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не може сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така ситуація. Так, у Золотому все ж таки стріляють. От ваша думка, чи добровольці залишаться на тих позиціях, на яких вони є сьогодні? Ну, вони сказали, що залишаться. І це буде дуже конфліктна ситуація, коли добровольці будуть там, а армія відійде. Я взагалі вважаю, що розмова про добровольців, вона важлива, але не головна. Головна, щоб влада дала відповідь на дуже конкретні речі. Хто є гарантом того, що Росія не повернеться на окуповані території, хто буде нести за це політичну відповідальність, яким чином будуть проведені вибори на окупованих територіях без участі України, тому що українська армія іде геть, яким чином буде гарантовано контроль над україно-російським кордоном, і саме головне, яким чином українська влада зараз намагається домагатись від Заходу продовження санкцій проти Росії. Оце зараз саме головне питання. Натомість, впродовж останніх 2 днів нас годують емоційним коктейлем розмови між Зеленським і ветераном. Я не знаю, яка це була розмова. Я єдине, що знаю, що на лінію фронту пускають тільки по спецперепустках і без зброї. Там інакше ніколи не пройдеш. І я також розумію, що якщо там потрапили добровольці з озброєнням, то, очевидно, вони там перебували легально. А якщо вони перебували легально, то яка може бути суперечка між головнокомандувачем і добровольцями?
Я не знаю цього, але зважаючи на те, що в ефірі усіх телеканалів впродовж останніх 2 днів ми бачимо цей інформаційний коктейль, ми вже забули про самі головні питання, які викликають ці емоції. І питання ці полягають в тому, що в української влади немає чіткої стратегії миру, немає чіткого розуміння, що робити з Україно-російською війною. Ці питання потрібно ставити завжди. Чи залишаться там добровольці? Я сподіваюся, що там залишиться українська армія. Але поки не буде відповіді на питання щодо того, як влада бачить мир в Україні і які гарантовані способи досягнення цього миру, до тих пір ми будемо мати постійні провокації, постійні емоції без жодного корисного наслідку для України. От, до речі, у Росії вже почали коментувати розведення військ. Посіпака Путіна Сурков прокоментував це. От пишуть російські пропагандисти, цитую: «Хорошая новость. На участке в Золотом стороны обменялись сигналами о готовности к разведению сил. Если все получится в Золотом, нужно сразу приступить к аналогичным процедурам в Петровском, после чего, не теряя темпа, начать подготовку к нормандському саміту». Власне, ми про це і говоримо. А після цього, не тіряє темпа, в турборежимі, якщо вже говорити українською лексикою, починати вибори на окупованих територіях. І це, власне, і є план Путіна. Йому ж не потрібна окупована територія на Донбасі, йому навіть Крим не потрібен. Йому потрібна Україна. А для цього потрібно зробити так, щоб в світі бачили, що Україна – це територія постійної нестабільності, що там постійні конфлікти, там постійна громадянська війна. Що для цього потрібно? Для цього потрібно окуповані території інкорпорувати в політичне тіло України, надати їм якийсь особливий статус з можливостями блокування європейського і євроатлантичного курсу країни. А тим бойовикам, що бігають зараз з автоматами, треба з них зняти камуфляжі, одягнути на них депутатські значки. Що й буде зроблено після виборів. І от тоді українська політика буде набагато... Будь ласка, вибачте, що вас перериваю на півслові. Владислав Кирилов, керівник Нацкорпусу Луганщини, який перебуває зараз у Золотому, з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Доброго дня. Дивіться, сьогодні вночі і ввечері, і вночі ми з добровольцями фіксували обстріли. Фіксували обстріли нашого будиночку, де ми знаходимося в Золотому 4. В першій половині дня сьогодні було проведено щось на кшталт невеличкої ротації військовослужбовців, в числі там 30 чоловік та 3 грузових вантажівок. Десь приблизно в цей час пан Пристайко заявив, що розведення сил буде проведено в Золотому, розпочато сьогодні. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Сьогодні мав змогу спілкуватися з місцевими мешканцями, котрі також, які ми чули, постріли, і вони вже бояться говорити про свою українську позицію, тому що вони в перешикуванні сірої зони і небезпеки, котра може постукатись в їх домівки. Так, пане Владиславе, а скажіть, будь ласка, як далеко ви знаходитеся від тієї точки, де, власне, це розведення відбувається, бо там, кажуть, ОБСЄ моніторить? Алло, чи чуєте ви? Так, територіально, як далеко ви знаходитеся від тієї точки, де о 12-й годині розпочалося розведення, там, кажуть, ОБСЄ моніторить цю ситуацію? Дивіться, я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Стосовно тієї кінцевої позиції, де знаходяться наші ветерани-добровольці, не досить коректно казати про це в прямому ефірі, але та ділянка, де ми проживаємо, вона, на жаль, розстрілюється сепаратистами з неконтрольованої території. Так. Пане Владиславе, ми у ЗМІ бачили фотографії, що ОБСЄ фільмує цей процес і кажуть, що та сторона теж запускала ракету сигнальну якусь, як початок сигналу розведення. Чи вам відомо про це щось? Дивіться, мені відомо лише про те, що в наш дім в Золотому 4 прилетіли сепаратистські кулі,
І в нас є фото і відеофіксація того, що відбувалося. В нас є офіційний коментар штабу ГУР про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. А що роблять наші опоненти з ЛДНР, це їх справа, я це не хочу коментувати. Дякую. Владислав Кирилов, керівник Нацкорпусу Луганщини, наживо з Золотого був у нас у прямому ефірі. Ну, ми бачимо, що тут не збігається ця інформація, яку говорить полку Азов, і ту інформацію офіційно дає штаб. Адже в штабі офіційно сказали, що Там розведення взагалі, відбулося. бачите, така плутанина, що там є якась ділянка 2 у Золотому 4, отам от не фіксувалось, а отут от стріляють. Як взагалі тут можна говорити про якісь умови початку розведення і їх дотримання? А як взагалі можна говорити про будь-який політичний процес, якщо навіть ще розведення не почалось, а вже стільки суперечностей, скільки непорозуміння, скільки політичної колотнечі всередині країни? Уявіть собі, що таке так зване розведення буде ще в інших пунктах, по лінії кордону. А уявіть собі, що буде в країні, коли сюди приїдуть депутати, які вчора в нас стріляли, а сьогодні вони будуть представляти так званий народ Донбасу. Можемо собі уявити хоч на хвилиночку ту політичну дестабілізацію, яку отримає країна? Якщо вони тепер будуть після цих виборів говорити про те, куди нам рухатись, чи треба нам Європа, чи треба нам НАТО, і чий Крим. От, до речі, у Верховній Раді сьогодні теж посварилися 2 фракції – «Слуга народу» та «Європейська солідарність». Ви згадували емоційний коктейль. От фракція «Слуга народу» у повному складі сьогодні виступила із заявою протест висловів народної депутатки Софії Федини у відеозверненні президенту. Далі пряма мова народного депутата Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. А народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Ну а зараз давайте послухаємо саму нардепку Софію Федину. Вона заявила, що готова вибачитися, але за певних умов. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. От так сьогодні у Верховній Раді бурхливо обговорювали ситуацію, яка виникла теж через це розведення військ. Дійсно, бачимо, що дуже полярні такі думки. На вашу думку, чи відображають вони настрої у суспільстві і чим взагалі це може завершитися? Як у Верховній Раді, так, власне, і у українському суспільстві. Відображають, безперечно. І ми бачимо, що зараз на кожних вихідних ми маємо знову акції протесту. Ми бачимо, що були одні віче, зараз на 21 листопада готується ще одне віче. І вони, всі ці віче, мають один
чіткий посил – ні капітуляції. Це означає, що багато громадян не сприймають відведення українських військ в тил. Багато громадян не сприймають той факт, що у влади немає чітких відповідей на ті питання, які дають нам зрозуміння, яким чином буде вирішена російська війна на українських умовах. І ці настрої будуть радикалізуватися. Я просто бачив на останньому вічі, прийшло дуже багато киян. Їх стає все більше, і це прийшли, як правило, ті люди з сім'ями, з дітьми, які ходили під час Революції Гідності дуже чітко після 18:00 на Майдан. Це дуже тривожний сигнал для влади, тому що цих людей, якщо вони почали ходити на мітинги, неможливо зупинити. Їх не зупинить ні лінь, ні амбіції лідерів політичних, ні кійки, вони просто будуть ходити. Це означає, що величезна частина громадян розуміє, що те, що відбувається зараз, це зрада інтересів країни. І багато громадян починають це сприймати як сумнів щодо їхнього цивілізаційного вибору. Тобто вони це сприймають як їхню ідентичність, як зміну їхньої ідентичності. Власне, це стало основною причиною подій під час Революції Гідності в 2014 році. А зарадити парламент якомусь такій дискусії точаться, є така полярність думок, може в цій ситуації? Якби в парламенті була дискусія, то те, що ми зараз бачили, це навряд чи можна назвати дискусією. Це апофеоз, це хайп, це якісь емоційні заяви. На жаль, якби була системна дискусія щодо того, яким чином бачиться україно-російська війна, якби вона була, то ми б, напевно, мали відповіді на питання, в чому стратегія, хто гарантує, що має бути з українською армією, яким чином будуть продовжені санкції. Якби були дані відповіді на ці питання в парламенті, то на вулиці б не збиралися люди. А саме тому, що в парламенті немає відповідей на це питання, і в Офісі Президента немає відповіді на це питання, саме тому будуть збиратися люди на вулиці. Це такий, знаєте, закон політолог, він завжди працює. Якщо немає дискусії в парламенті, то ця дискусія йде на вулицю. До речі, у Верховній Раді натомість сьогодні, трошки часу лишається, сьогодні народних депутатів вирішили карати штрафами за кнопкодавство, і фракція «Батьківщина» підтримала ініціативу монобільшості. Давайте послухаємо пряму мову народного депутата Івана Крулька. Питання, коли в парламенті є факти неперсонального голосування, воно не просто ганьбить парламент, воно не просто знижує довіру до Верховної Ради України, але воно, і це головне, ставить під сумнів прийнятий парламентом закон. Тому що закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. Цей законопроект не підтримала «Європейська солідарність». А от чому? Давайте послухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. І мені просто сумно, що ми витрачаємо наш час на ті речі, які абсолютно не потрібні для того, щоб з людини виховати депутата. Дякую. У «Голосі» законопроект підтримали, але вважають, що є метод дешевший та надійніший. Давайте послухаємо народного депутата Ярослава Юрчишина. Ми насправді підтримали, бо це ганебне явище, яке має піти в минуле. Хоча, знову ж таки, ми завжди обираємо чомусь складніший шлях. Шлях введення сенсорної кнопки, який не дає можливості для кнопкодавства, чомусь не обраний, а обрана процедура куди складніше, внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб криміналізувати цю дію, і людина несла відповідальність. Тобто треба витрачати кошти на те, щоб фіксувати, доводити, замість того, щоб просто унеможливити. Тому в даному випадку ми, звісно, і це було у виступу представників нашої фракції Андрія Осадчука, про те, що, колеги, набагато дешевше один раз ввести сенсорну кнопку і унеможливити голосування неперсонально в принципі. Ось такі думки. Хвилинка у нас лишається. Будь ласка, ваші думки щодо цієї законодавчої ініціативи, її доречності, своєчасності і ефективності. За неперсональне голосування треба позбавляти мандата. Це є практика європейська. До речі, «Слуги народу» своїх зобов'язань перед громадянами перед виборами писали публічно, що якщо хтось з них буде спійманий за неособистим голосуванням, то його зразу позбавляють мандата. Знайшли, спіймали і що? Нічого. Просто сказали так пальчиком, більше цього не роби. Виходить так, що у нас неперсональне голосування заборонено законом, але якщо штрафувати, тобто за гроші, то за гроші, виявляється, можна
можна порушувати закон, можна не персонально голосувати. Я думаю, що у «Слузі народу» десь розуміють, що, напевно, більшість вже не така буде монолітна через півроку, через рік. І треба буде голоси, в тому числі тих людей, які відсутні. Тому вони вдаються до таких дуже сумнівних моральних компромісів. Дякую. Сергій Таран, голова правління Центру соціологічних та політологічних досліджень «Соціовимір», був гостем нашої студії. Я нагадаю, що від 12-ї години у Золотому триває розведення військ. Ми слідкуємо за цією подією і будемо повідомляти вам, про що там відбувається. Далі ефір телеканалу АТР продовжить випуск новин «Замани» з Тарасом Кобзарем. Я Катерина Вишневська. Повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Enfes, Qırım tatar qavesi. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіше і найактуальніше для нашої країни. Тож залишайтеся з АТР, бо нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя Юрій Смирнов, кореспондент Liga.net. Добрий вечір. Розпочнемо з новини найактуальнішої і найгарячішої. У Золотому розпочалося розведення сил, розпочалося о 12-й годині. Про це у коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агієв. Давайте послухаємо пряму мову. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. Розведення сил, його початок прокоментував і президент. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Зеленський. Прекрасно, прекрасно. 12-го. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. 7 днів тиші у Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте слухати голову МЗС. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил на лінії контакту розпочалося. Що далі? Що далі? Ну, за сценарієм української сторони, так розумію, ми розраховуємо на те, що буде зустріч в нормандському форматі, але мені взагалі вся ця ситуація трошки виглядає спонтанною, бо ми бачили ще зранку на сторінці штабу операції Об'єднаних сил про те, що в 5-кілометровій зоні біля Золотого 4 були обстріли з бойовиків. А вже буквально через півгодини чи півтори Вадим Пристайко каже про те, що розведення розпочалося.
Мої колеги з журналісти, вони телефонували одразу після появи заяви Пристайка в штаб ООС, і там, це було десь після півгодини пройшло, там не знали про розведення, а вже там через годину вже з'являється повідомлення штабу про те, що розведення розпочалось. І ця от такий комунікаційний трошки, мені здається, провал, і він через нього в мене особисто багато запитань. Ну, не лише, до речі, у вас багато запитань. От керівник Нацкорпусу Луганщини Владислав Кирилов, який перебуває в Золотому, в ефірі АТР розповів, що розведення немає. Давайте послухаємо пряму мову. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Бачимо, що кажуть, що обстріли є, інші кажуть, що нема. Кажуть, що там якась ділянка 2 у Золотому 4, там нема, там розведення, але десь поруч є постріли. От що, на вашу думку, власне, зараз відбувається? Ну, я так розумію, що там Вадим Пристайко і штаб операції, вони кажуть про те, що безпосередньо на ділянці номер 2 Золотого 4, там зараз, за їхньою інформацією, не було 7 днів обстрілів. Це начебто зафіксувало ОБСЄ, і тому саме на цій ділянці номер 2 розпочалося розведення. Але ми не забуваємо, що є ще 3 ділянки, де має також бути проведено розведення. І, на мою думку, немає гарантій, що... ми всі розуміємо, що бойовикам вірити не можна. І вони можуть в будь-який момент, коли там треба на кілометр розвести, і це буде йти десь до 30 днів, і що в будь-який момент бойовики не... Вибачте, я вас зараз переб'ю, бо з нами зараз на прямому зв'язку є колишній боєць полку Азов Євген, він не назвав своє прізвище. Пане Євгене, вітаю, як нас чути? Чи ви зараз знаходитеся у Золотому? Розкажіть нам, будь ласка, що там відбувається? Я нахожусь зараз в Золотому 4, все правильно. Чи відбувається там розведення військ, про яке сьогодні так багато ми кажемо? Смотрите, мы сейчас сами не можем понять. Везде пишут, что да, мы спрашиваем у военных, спрашиваем у полиции. Нам информации никто точно не дает. И мы пока мы сами в непонимании. Нас не пускают на определенные блокпосты, чтобы мы могли заехать посмотреть там Катериновку и все такое. И у нас полная картина, что здесь происходит. Ну, а можливо, там якось збільшилася кількість представників Нацгвардії, бо повідомлялося про те, що буде посилення? Ну, нам пришла информация, да, что должна приехать Нацгвардия, должно быть усиление, но пока никого не видно. Вообще, по моему видению, вообще в селе стало намного меньше людей, в городе стало намного меньше людей, и вообще никого почти здесь нет, кроме нас. Вот как я вижу это, пока вокруг нас тут мало вообще людей, и неизвестно, что будет вообще дальше. Мы хотим сами в этом разобраться, чтобы мы сами не остались просто вот здесь вот. От, пане Євгене, дійсно так багато дуже розмов, що там десь яка є ділянка, де це розведення відбувається, а поруч вже воно не відбувається. От ви як далеко звідти знаходитеся і як можете оцінити те, що, власне, про що йдеться розмова про це розведення? Ну, смотрите, если вот смотреть на... Мы находимся, если отвели от нашей стороны позиции, получается, мы сейчас уже, может быть, находимся в Северном. Еще неизвестно, еще никто этого не понимает, потому что с военными мы не можем связаться, пока полиция нам не дает ответ. Мы спрашиваем, отвели войска здесь? Нет, мы не знаем. У нас такой информации нет, мы только по телевизору видели, все. И вот это вся информация, что у нас пока есть. Дякую. По всем обстрелам, пока мы тут сегодня, после ночи все тихо, вообще ничего не слышно и нигде ничего не стреляет. Зрозуміло. Дякую. Євген, колишній боєць полку Азов, був із нами наживо із Золотого. А зараз давайте послухаємо, що сказала про розведення у Золотому речниця представника України у тристоронній контактній групі у Мінську Дарка Оліфер, і повернемося до розмови. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети.
Ну от бачимо знову ж таки дві новини. Людина, яка зараз перебуває у Золотому, каже одне, Дарка Оліфер каже інше, і взагалі тристороння контактна група у Мінську. Що там сьогодні можуть обговорювати? При цьому треба відмітити, що Дарка Оліфер також, вона сказала, що нам повідомили, що розведення почалося. З Мінську, я думаю, не дуже добре видно, через почалося розведення. Мені просто здається, що коли наша тристороння контактна група, наші представники тоді летіли, то вони могли знати про те, що це розведення потенційно може розпочатися, бо вони ж мали знати, я впевнений, що про ці 7 днів, і що якраз от сьогодні в середу це розведення потенційно могло розпочатись. Але мені здається, що про що може бути зараз мова в тристоронній контактній групі? Звичайно, про те, що наша сторона, можливо, буде казати про те, що все, розведення є, тому давайте проводити нормандський саміт, якийсь напрацьовувати нову якусь дорожню карту мінських домовленостей. Але мені здається, що тут є певний ризик, бо ми розуміємо, що російська сторона вона... Давайте послухаємо, до речі, російську сторону, бо там вже відреагували на це розведення. Прошу цитату. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Ну от, власне, позиція Суркова. Каже, гарна новина. Ну, з однієї сторони, ми можемо, звичайно, також порадіти, бо начебто Росія погодилася на нормандський формат, вона змусила підконтрольних їм бойовиків розпочати розведення військ в Золотому. Але будемо реалістами, Росія і в нормандському форматі, і в мінському процесі, в неї один шлях, вона хоче, щоб і цей мир був на їхніх умовах. І тому тут є великі ризики для України, бо ми розуміємо, що зараз йдуть певні поступки російській стороні, і головне тут не загратися в дипломатію і контролювати. Бо все-таки Путін – це досвідчений гравець, і головне тримати руку на пульсі дипломатично. Давайте послухаємо зараз думки з Верховної Ради України щодо цієї ситуації. Європейські солідарності стурбовані фактом розведення сил в умовах обстрілів. Про це сказала народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. А от голова фракції «Слуга народу», коментуючи розведення сил у Золотому, назвав його контрольованим ризиком. Давайте послухаємо Давида Арахамію. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. От ви згадали про контроль. І тут голова фракції «Слуга народу» каже таку, як на мене, не досить зрозуміле формулювання, таке контрольований ризик. На вашу думку, що це таке більш-менш контрольований ризик? Це дуже дивна сентенція, контрольований ризик, бо в мене, наприклад, питання, якщо зараз під час цього розведення знову бойовики обстріляють наші позиції саме в цій ділянці номер 2, що буде відбуватися? Тобто ми знову повертаємося, чи як це? Тобто мені особисто невідомо цей план. Ми розуміємо, чому мені невідомо, але просто що буде відбуватися. І називати це, розумієте, контрольованим ризиком, це, як би це не парадоксально звучало, це дуже ризиково.
мені здається. Бо все ж таки такі кроки треба робити, коли ти розумієш, до чого вони призведуть, і коли ти проаналізував усі можливі сценарії і ризики, які взагалі що може відбутися, якщо щось піде не так, наприклад. Ну, от бачите, вони зараз говорять про те, що має відбутися цей нормандський формат. Чи дійсно воно вартує того? На вашу думку? І чи можна взагалі говорити про те, що з цим розведенням військ, якщо воно відбудеться в Золотому, Петрівському, цей нормандський формат? Звичайно, немає жодних гарантій, бо ми розуміємо, що російська сторона може вигадати ще якусь там причину, щоб не сідати за стіл нормандських переговорів. І зрозуміло, що зараз, наприклад, якась там диверсійно-розвідувальна група може знову зайти в Золоте-4, обстріляти наших добровольців, які там зараз перебувають. Наприклад, наші добровольці захочуть відповісти якось. І це буде знову якось таким привідом для того, що, ви бачите, ви не можете там зробити контроль у себе, то про який нормандський формат ми можемо зараз і до речі, обстріл відбувся от учора у прямому ефірі під час прайму з Айдером Ждобаєвим і під час включення ветеран полку Азов Дениса Янтара відбувся обстріл. Давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки укриття, і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, что это обстрел в прямому ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль, і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття, і в принципі нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів від фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і от що почули у відповідь. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями у вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не можу сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така ситуація. Ну, тут дійсно Климпуш-Цинцадзе теж казала про те, що там обстріли є, і ми чуємо про те, що вони відбуваються. Дійсно, як можна говорити наскільки про те, що відбувається це розведення з дотриманням всіх умов, і, власне, від таких ситуацій, наскільки це безпечно? Ну, на мою суб'єктивну думку, все-таки стосовно того, що воно там дуже безпечно відбувається, ну, не можна казати, бо все-таки ми розуміємо, що це тільки в одній ділянці, а поряд ще є 3. Із цих ділянок може знову піти обстріли, і ну, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо. Ну, я можу цей поспіх пояснити тим, що все-таки Зеленський дуже хоче посадити Путіна за стіл нормандських переговорів. Риторика «Слуги народу» може бути з цим пов'язана? Стосовно чого саме? А стосовно розведення, стосовно того, що там все нормально? Ну, звичайно, що риторика «Слуги», вона відповідає риториці Банкової. Так, у межах, скажімо так, припустимого. Так. І Зеленський дуже хоче посадити Путіна за стіл переговорів, і, можливо, оцей от
вони десь зафіксували в одній ділянці, там 7 днів тиші, ОБСЄ це підтвердили, і вони якось це поспіхом намагаються зараз розвести, щоб вже вийти до Ангела Меркель, до Макрона, сказати, все, ми готові, давайте кличте Путіна, давайте говорити. Але знову ж таки ми повертаємося до того, що жодних гарантій, що російська сторона знайде якусь нову причину, бо я, наприклад, я не бачу зараз мотив сідати Путіну за стіл нормандських переговорів. От, до речі, з'явилася реакція ОБСЄ. Там зробили заяву про розведення сил і засобів в Золотому. На сайті моніторингової місії наводяться слова Мартіна Сайдіка. Сьогодні сторони тільки відновили роз'єднання сил і техніки в Золотому. Вони запустили білі і зелені сигнальні ракети, які підтверджують їх готовність продовжити. Сьогодні сторони продовжать переговори про відновлення роз'єднання сил і техніки у Петрівському, заявив Сайдік. Ну, власне, за повідомленнями ООС, від 12 години триває це розведення. От, власне, бачимо ОБСЄ. Ну, ви бачили якийсь звіт, який би це зафіксував? От якісь взагалі передумови для того, щоб розведення це відбулося? Жодного звіту, наскільки мені відомо, не було, бо ми дізналися про те, що ОБСЄ підтвердило цей семиденну тишу тільки з повідомлення Пристайко і штабу операції Об'єднаних сил. І це, я так розумію, перше було взагалі підтвердження з боку ОБСЄ, але саме звіту ще, я так розумію, не було. Ну, от якщо теж говорити, що відновили, запустили білі сигнальні ракети, які підтверджують готовність продовжити, то це розведення чи ні? І що взагалі може відбуватися? Техніку відводять чи ні? Що там може відбуватися, на вашу думку, з такого повідомлення ОБСЄ? З повідомлення ОБСЄ взагалі це така, ми не будемо коментувати цю структуру, бо вона багато чого бачить і багато чого не бачить. Це окрема історія. Але, звичайно, нам з Києва тут важко зрозуміти, що там зараз відбувається. Тобто ми бачимо тільки повідомлення Пристайка, повідомлення штабу ООС про те, що начебто воно відбулося. І там я бачив на ресурсах з окупованих територій, що начебто воно також підтверджує, що щось розпочалося. Але одна справа – це щось підтверджувати, а інша справа – це дійсно розводити. І з цим можуть бути проблеми. Так, ну тут дійсно, якщо говорити так про те, як сьогодні не відбувалися ці події, то от вам, взагалі, як журналісту, оця комунікація, що спочатку каже Пристайко, потім там десь в ООС з'являється зранку одне, потім інше. От зараз тільки ОБСЄ з'являється якась реакція. Чи достатньо прокомунікована така важлива досить подія? Звичайно, що це, такий, чи мало якось по-іншому відбуватися? Я би не назвав це провалом, але все-таки це такий міні-провал. Бо ми пам'ятаємо історію з формулою Штайнмаєра, коли всі українці дізналися це з російських ЗМІ. Це і в Офісі президента також вони погоджувалися з тим, що напевно нам треба було це якось по-іншому скомунікувати з суспільством. Власне, ті ж самі граблі, це знову ж таки на мою думку, що... Я з вами згоден, бо бачимо, тобто і висновки, я так розумію, що з історії з формулою Штайнмаєру, на жаль, наша сторона поки що не зробила. Так. Втім, у Верховній Раді сьогодні вже встигли посваритися, і фракція «Слуга народу» у повному складі виступила з заявою. Протест висловив Софія Федина у відеозверненні до президента. І давайте послухаємо пряму мову Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. Народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що її колега Федина має право на думку. Давайте слухати. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна
реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Ну, а тепер давайте почуємо саму нардепку Європейської солідарності Софію Федину. Вона заявила, що готова вибачитися, але назвала певні умови. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. І хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. Ну, ось така дискусія відбулася у парламенті. Ну, взагалі, якщо так відверто говорити, за останні 3 дні навколо цієї ситуації Золотого дуже багато емоцій вирують. На вашу думку, спочатку, чи мала право дійсно пані Федина на такі вислови? І чи має право реагувати таким чином «Слуга народу» на це? Бо вони явно в неї вчепилися. Навіщо їм це? Ну, це таке, знаєте, відображення чистої політики, коли, ну, звичайно, що з етичної точки зору Федина, і там, я так розумію, вона була в ефірі з якоюсь волонтеркою. Так, з волонтеркою, яка також Маруся Звіробій. Так, казала. Звичайно, що це неприпустимо таке казати про гранати, про те, що хтось може померти. Але ми, звичайно, розуміємо, що «Слуга народу» зі свого боку підхватила цю історію. Вона її також допомагає розкручувати, бо їм зараз, можливо, вигідно трошки загладити ті конфліктні ситуації, які зараз відбуваються всередині фракції, з фінансовим комітетом, з цими так званими хабарами $30 000. Тому їм це вигідно. Але, звичайно, з боку, якщо брати з боку Європейської солідарності, то, на мою суб'єктивну думку, зараз Петро Олексійович Порошенко, він намагається взяти роль на себе такого, знаєте, вождя всіх ветеранів і волонтерів, і якимось чином, можливо, розшатувати ситуацію, промацувати, знаєте, протестні настрої в суспільстві. І вже перед ефіром я навіть бачив заяву Федини про те, що мене чекає доля Катерини Гандзюк. Ну, мені здається, це вже трошки перебільшення. Ну, тим не менш, у Верховній Раді збирають підписи про те, щоб позбавити її недоторканності. Там вже понад 100 підписів, кажуть, зібрали, будуть там передавати до правоохоронних органів. На вашу думку, чи варто правоохоронцям давати оцінку цій ситуації? Якою вона може бути? Ну, наскільки ми знаємо, зараз згідно і Конституцією, ще чинним регламентом, у нас депутати не несуть відповідальності за свої вирази, але, звичайно, якщо це не наклеп, наклеп це чи не наклеп, це, звичайно, вже мають оцінювати, можливо, в регламентному комітеті, бо мені здається, що все-таки доводити це до кримінальної справи – це трошки перебільшення. Так, про це можна показати, це може, «Слуга народу» має повне право сказати, що це неприпустимо, сказати, що там попросити, щоб вибачилося, але доводити це до ДБР чи до Генпрокуратури, мені здається, це вже занадто. Ну, от, до речі, на вашу думку, Європейська солідарність має вибачитися в цій ситуації? Федина, можливо, має вибачитися, але ми розуміємо, що цього не буде, бо це політична позиція. Це не якась ідеологічна, не моральна позиція, це політична позиція, в якої є прихильники
які схвалюють такі заяви. І тому, звичайно, що я не бачу перспектив в тому, що Федина вибачитися. Хоча вона, звичайно, повинна це зробити. Якщо взагалі говорити про цю ситуацію сьогодні у Верховній Раді, цю сварку між фракціями, ви, зокрема, згадали теж протестні настрої, то наскільки це дійсно відображає зараз настрої, ситуацію у суспільстві в українському? Ну, зараз сьогодні ж під Верховною Радою там якісь освітяни виходили, але, звичайно, я бачив, що там виступали на сцені представники однієї політичної сили, я не буду робити їм рекламу. Я розумію, що, звичайно, десь, можливо, є невдоволення політикою Володимира Зеленського, але, на мою думку, немає якогось підґрунтя для якихось там, знаєте, майданів, як от зараз там намагаються. Власне, якщо про емоції говорити, бо дійсно дуже багато було на емоціях. Чи є ці емоції у суспільстві зараз? Наприклад, несприйняття цього розведення? Звичайно, є. Звичайно, є як прихильники, які хочуть цього розведення, їм все одно, як воно відбувається. Головне, щоб воно відбувалося, щоб не стріляли. Насамперед, це, я так розумію, мешканці самого Золотого. Бо їм вже набрило за 5 років всі ці обстріли. Але, звичайно, є люди, які розуміють, що за всім цим є певні ризики, які можуть принести Україні не мир, а просто замороження конфлікту чи продовження обстрілів. У Верховній Раді сьогодні не лише сварилися. Народних депутатів тепер будуть карати штрафами за кнопкодавство. Фракція «Батьківщина» підтримала ініціативу монобільшості. Давайте послухаємо народного депутата Івана Крулька. Питання, коли в парламенті є факти неперсонального голосування, воно не просто ганьбить парламент, воно не просто знижує довіру до Верховної Ради України, але воно, і це головне, ставить під сумнів прийнятий парламентом закон. Тому що закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. А от у «Європейській солідарності» цей законопроект не підтримали. Чому? Давайте послухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. І мені просто сумно, що ми витрачаємо наш час на ті речі, які абсолютно не потрібні для того, щоб з людини виховати депутата. Дякую. А от у фракції «Голос» законопроект підтримали, але вважають, що є методи дешевші та надійніші. Ось що про це сказав народний депутат Ярослав Юрчишин. Ми насправді підтримали, бо це ганебне явище, яке має піти в минуле. Хоча, знову ж таки, ми завжди обираємо чомусь складніший шлях. Шлях введення сенсорної кнопки, який не дає можливості для кнопкодавства, чомусь не обраний, а обрана процедура куди складніше, внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб криміналізувати цю дію і людина несла відповідальність. Тобто треба витрачати кошти на те, щоб фіксувати, доводити, замість того, щоб просто унеможливити. Тому в даному випадку ми, звісно, і це було у виступу представників нашої фракції Андрія Осадчука, про те, що, колеги, набагато дешевше один раз ввести сенсорну кнопку і унеможливити голосування неперсонально в принципі. Я нагадаю, що цей законопроект ухвалено лише в першому читанні, і ним передбачені штрафи від 51 до 85 тисяч гривень. Пане Юрію, чи достатньо це, на вашу думку, покарання за кнопкодавство? Я хочу погодитися з останнім спікером в вашому сюжеті, Ярославом Юрчишиним, щодо того, що мені здається набагато легше ввести нарешті цю сенсорну кнопку, яка, наскільки я знаю, вона там вже вмонтована, але вже не одне скликання. Да, але щось постійно заважає її. До речі, так вже не перше скликання взагалі народні депутати борються з цим порушенням. Чому, на вашу думку, його ніяк не вдається викорінити? Це все просто, бо якщо в попередніх скликаннях не було такої монобільшості, то зараз, я думаю, «Слуга народу», президентська фракція, вона дивиться в майбутнє. Вона розуміє, що все-таки їхня фракція, вона не буде постійно такою монолітною, і колись все-таки прийдеться змиритися з тим, що там деякі депутати можуть потенційно вийти, і вже не буде таких, знаєте, чітких 226 голосів, і, можливо, їм самим іноді прийдеться приходити до кнопкодавства. Я, звичайно, це не наклик на них, але просто є таке припущення. Припущення, так. От, до речі, є ще таке припущення, що, будемо так відверто називати речі своїми іменами, що багато народних депутатів – це далеко не бідні люди, і ці штрафи можуть просто бути такою купівлею цього порушення, індульгенцією.
Як вам така думка? Ну, не знаю. Да, те, що, звичайно, дуже багато депутатів, їм ці штрафи, знаєте, що вони були, що їх немає. От. Але з іншого боку, звичайно, що є там деякі депутати навіть від «Слуги народу», які не мають якогось певного заробітку зі сторони, і для них потенційно, можливо, ці штрафи можуть нести якусь загрозу. От. Але мені особисто здається, що, по-перше, ви ж сказали, що це перше читання. Давайте ще дочекаємося, коли буде друге. Не зрозуміло, коли це вступить в дію. От. І мені взагалі вся ця історія, це просто, мені здається, замилювання очей для суспільства, бо просто можна було ввести те, що вже вмонтовано в цю систему Рада-4, а не займатися прийняттям першому, другому читанні і там якимось постійними штрафами для депутатів. А от на вашу думку, багато країн так практикують позбавлення мандату за таке порушення? Це в принципі, непогана ініціатива, але, звичайно, мені здається, що ми в українських реаліях до неї навряд чи дійдемо. Бо, знову ж повторюся, бо ми розуміємо, що не всі, наприклад, навіть сьогодні перше питання порядку денного про те, щоб змінити, внести якісь законопроекти до порядку денного, вони були прийняті за допомогою голосів опозиційної платформи «За життя». Там було 220 депутатів «Слуги народу» і 16 депутатів від ОПЗЖ. Тобто це вже свідчить про те, що монолітність трошки зникає і треба буде в майбутньому шукати голоси. Можливо, навіть за рахунок того ж кнопкодавства. Дякую. Юрій Смірнов, кореспондент Liga.net, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами і передаю інформаційну естафету моїй колезі Ельвіні Сейдбулаєвій. Залишайтеся з АТР. Дякую, що довіряєте.